дуже гарний, я молодець. Ось і настав цей сумний для мене день, для вас веселий, день зарплати. Борік, це тобі. Дякую. Нарешті я запишуся на курси по швидкісному нарізанню продуктів зав'язаними очима. Нагадаєш, аби я ще одну аптечку на кухні поставила. Куме! Це вам за доставку. Дякую. Тут має бути на 300 гривень більше. Да, а помідори мали бути в'ялені, а не зів'ялі. Юрчика, ти теж дуже гарно попрацював цього місяця. Дякую. Молодець. Дуже старався. І все? А, ще премія. Сторожок. Юрчик, ну що ти хотів? Нам треба кредити пошвидше віддавати. Мусимо на чомусь економити. Так, все. Жесть. Дякую. О, Господи. Закупки, комунальні, налоги, стреш. Гля, страховка в місяць 500 гривень. 500 гривень. Ні, ну, страховка, то ми то, звісно, розводка 5. Я одного разу собі оформив страховку на кінець світу, до сих пір ще нічого не виплатили. Уявляєте? Чи це нормально, що? Це виходить, якщо вас, типу, пограбують, вам виплатять абсолютно всю компенсацію. А хто ж вас тут пограбує? Вас тут клієнти заходять ледве-ледве час від часу. Не то, що грабіжники. Бо що самі себе пограбуєте, буде вам і страховка, і бабло. Ні! Я не буду грабити ваше кафе! Криці, ти і так кожен день приходиш, галушки тиріш. А, не можеш ще й касу захватити, а? Чуєш, ми з галушками тюрму не посадять. Яка тюрма? Що ти стеліш? Яка тюрма? Яка? А та, що мені моя класна керівничка пророчила. І я не хочу, щоб виявилося, що вона була права. Ротанта, тема верняк. Приходиш в масці, пістолета машеш, все. Не страхував, виплачує замість мене кредит. Та ти що? Ти не жодно так сопростійко. То чого ти сам не пограбуєш, а? Серйозно? А хто буде поліцейським розказувати, що в касі було півмільйона? Яренка чи хто? Да. А ще яйця Фаберже, Монна Ліза і золотий батон голови нашого села. Добре, може, не півмільйона. Але хто мені мішає трішечки прибрехнути, а? Страхувався возмістити, а гроші з каси залишаться при нас. І ви, між прочим, ви отримаєте свою долю. Скільки? Одну треть. Мало. Одну п'яту. По рукам. Блін. Треба було одну сьому просити. Дай мені тільки привід. І я перетворю твою голову в решето. Так, так. То в тебе замість голови решето. На фотографії слів не буде чути. Я це і так, ну щоб було реалістичніше. Краще скажіть, яка в мене робоча сторона? От, права чи ліва, а? В тебе обидві сторони безробітні стануть, поки ти замість того, щоб патрулювати вулиці, фотографуєшся для всіляких журналів. А, я вас прошу. Хто звільнить поліцейського, який потрапить на обложку журналу? А, ну да. Поліцейського, який попаде на обложку, не звільнять. А ти що робити будеш? Так, я вам заплатив не для того, щоб ви тут гержали, а для того, щоб ви мене фотографували. Добре. 30 гривень
на дорозі не валяються. Ну, яку фотку тобі ще зробити? Ну, якусь креативну. Ага. Що на неї так дивишся і розумієш, що вона ідеально підходить для статті про поліцію і виграє конкурс. А ну-ка. О, придумав. Так. А давайте ніби я тримаю поліцейську машину на ладоні, а? А? Зробив ідеальний план. Я подумав кожну деталь і змоделював різні ситуації. Вибрав найоптимальнішу. І цей план повинен спрацювати, якщо виконувати всі інструкції. Значить, етап перший. Ви заходите в кафе. Етап другий. Ви виходите з кафе з грошима. Як вам план? Куди? І оцю хрінь ви розробляли 3 години? Юра, ти що, придурок? Тихо! Ніяких імен. Відтепер називай мене професор. А я буду називати тебе Жмеренка. Чи я Жмеренка? Не знаю, просто чисто візуальна ситуація. Так, все. Тепер давай попрацюємо над голосом. Так я не поняв, бо що хочеш, щоб там співав чи що, типа. Всім лежати, це пограбування. Ну да. Я хочу, щоб всі подумали на батюшку. Чи серйозно? Та ні, звісно. Головне, щоб Іринка не впізнала вас по голосу. Тоді давай це, я можу так, можу тако, диви, типа. Лежати, це парубування! Так. З голосом треба ще попрацювати. Ну, ось. А може цю? А в тебе тут вообще очі закриті. Ну так правосуддя ж сліпе. Хоча я можу в фотошопі тобі очі відкрити. О. Ось так. А? Ого! Чуєте? А можете мені зробити, значить, зелені очі? Підсуху таку побільше. Мужніший підбородок, підкоригувати ніс, ну і пістолет побільше, а? А може зразу замість тебе фотку Сталлоне вставити, а? Ладно. І так, пойдет, відправляйте на конкурс. А, зачекай, Сашко. Ти ж казав, що для конкурсу ще потрібна якась історія про важливе затримання злочинця і розкриття справи. Ага. А, да, точно, я й забув. Ну, давай, розказуй. Бо є в тебе якась історія? Ну, як ти поїзд з наручниками звільнив чи розмінував бомбу за допомогою манікюрного набору? А, ну, да, є. Мільйонна історія! Ну і давай, якусь розказуй. І надішлемо на конкурс. Ну, їх так багато, що і не знаю, яку розказати вам. О, мені вже і на роботу пора. Коротше, коли я оприділюсь з історією, то я до вас підійду. Все, я пішов. Ай, блін, я ж на машині. Ну-ка. О. Ти що, придумав? Що? А ну, зніми це! Чого? Тому що ти так виглядаєш кожного ранку після п'янки. Яринка по-любому тебе впізнає. Ні, точно. Ну, якщо не тебе впізнає, то свої колготки по-любому. Ти що? На, коротше. Візьми це. Ух ти. Блядь, прикольно. І саме головне. Нічого себе. А він справжній? На щастя, ні. Прикольно. Держи. Так, коротше, ти поки що тут перепетіруй. Поки не стемніло. А зараз темніє дуже швидко. А я піду всередину, поховаю всі ножі. На всяк випадок. Що? Кажу, все, давай. Зустрінемося всередині.
Ось. А для конкурсу мені треба якась історія про там ручне затримання, там резонансну справу. А де я її візьму? Як я весь район вичистив від злочинності. Слухай, ну може ще щось станеться таке? Та де там? Я ще, будучи участковим, перекрив кисень всій кримінальній артерії нашого села. Щоб був знав, був би хоч одного злочинця залишив. Ага. Слухай, так а може давай я в базі гляну, може твої старі справи лишились якісь? Ні. Та це секунда. Та не треба. Та зараз не переживай. Там нічого нема. Так. Так, що тут у нас? О, будь ласка, глянь. А? Зняв кота з дерева. Ну, дивись, як мило. А потім всім селом з дерева знімали дільничого. Та ні, то мене камери знімали. Там цей, опечатка. А, опечатка? Mm-hmm. Ну, може. Юрчик! Юрчик! А? Чуєш? А ти не знаєш, де поділись всі наші вилки і ножі? Бо гостям скоро не буде чим їсти. Представляєш, люди, які пішли, крадуть прибори. Та що, всі? Ні, ті, що залишилися, я віддав на гравіровку. Ну, щоб там вигравірували власність Юрчика і Яринки. Так зробив я. Так а людям тепер чим їсти? Людям? Так. Ложками. І удобно, і безпечно. О, а чого ти не казав, що в тебе є бойове ранення? Під час виконання службових обов'язків отримав рани від гуся? Гуся? Ну, гусь, це такий відомий кримінальний авторитет. Гусь, його ще коріш кабан. Ну, давай тоді на конкурс цю справу і відправимо. Та ні, нема що розказувати. Це звичайні будні поліцейського. Є набагато кращі справи, так. Да. Ну, так, да, я бачу. Штраф корові за справлення нужди в громадському місці і нанесення шкоди взуттю дільничого. То все, хватить. Тут в базі ще не всі справи занесені. Що, прям на ботинки? На бочинки, так. Доброго дня. Ми до вас пообідати. О, драсі, присідайте. Зараз меню вам винесу. Ага. Давай. Ой. А ви знаєте, ви на самом деле зараз дуже не вовремя прийшли. Просто вашого заказу нема. Так що, до побачення. В смислі? Так ми ще нічого не замовили. Ну, замовляйте. Два борщі. Нема. Теж? Таке совпадіння. Я ж казав, все, так що давайте до завтра. Все. Ну, чекайте, ну а що є? Ну, то, що є, вам не можна, бо у вас алергія. Тобто, так що у вас ці страви з клубніки? Да. Да, у нас польський день. У нас драники з клубніки, клубніка під шубою, харчо з клубніки. У нас і клубніка з клубніки, у нас все з клубніки. В мене нема алергії, я би попробував. Ні, Саня, такого не буде. Дивиш, їсти твоя напариця буде дивитися? Ага. Що ти за чоловік? Ні, такого не буде. Все, давайте звідси. Шуруйте на трасу собі, на заправку давайте, хандоги їжте. Давайте, вперед. А може... Ти бачиш, людина яка, жінка буде дивитися, він буде їсти. Юрчик, я не поняла. Що? А що це ти зараз наших постійних клієнтів випроводив? Дай Боже, це порабування! Ні, ну так не можна. Так. Лежати всім – це порабування! Ні, ну так теж, ну так хіба страшити того, кому манту не можна мочити, ну? Так, ладно, все. Нема часу. Треба йти. Так. Так, це.
храбрості. Блін, ну де він, а? Юрчик, а що ти там відзираєш? Подиви вже, стільки часу пройшло, вже ніч на дворі. Ні одного клієнта. От на що ти участкового того вигнав? А взагалі, звідки у них гроші по кафешкам лазять, а? А я тобі скажу звідки. А ну скажи. Взятки вони беруть. Знаєш що? А мені одинаково. Нам кредит треба платити. Тільки не їх грязними деньжищами. У мене, між прочим, в житті є принципи. Ага, да, да. Це мені каже людина, яка під час виборів свій голос на OLX виставляє стіною. Хто більше заплатить? Всі руки вгору, це пограбування! Ну, нарешті. Що? В смислі, боже, як неожиданно. Настояще пограбування. Закрили рти і робите те, що я скажу. Голос мене взагалі красавчик. Це не зря підірвали. Продовжуй, не буду відвикати. Так ти грубий. Я сказав, закрили хавальники. І не рухайся. Трішки обідно, звісно. Але імпровізируй, давай імпровізируй. Так, ну все. Візьми свої руки. Кафешка сама себе не пограбує. Опа. Там що людей багато. Може, хай розрахуються, тоді в касі буде більше грошей. Да. Часом можна по 50 для храмості. Пане грабітель, я бачу, що ви людина дуже серйозна і професіонал з великої літери. Пожалуйста, ми дуже вас просимо. Не трогайте нікого, не чіпайте тут нікого. От, забирайте всі гроші, що тут є. А вони є. От там в касті за барною стойкою в такої баночці прозрачної чайові. От. І у Яринки в фартуху в кармашку трішки на здачу. Ну окей. Ага. Тільки не рухайтесь. Ні, ми не будемо. А рухати. То я буду стріляти. Ну ми ж вас боїмося, все логічно. Юрчик, а що ти твориш? В смислі, якщо б я цього не сказав, зараз би почалося оце пальці в двірні прийоми, ті голки під ногті. На що воно тобі треба? Серйозно? А що ви там? У вас там щось не виходить, чи що ви там застряли? Що зайвило? Там з лівої сторони. Да, може, я зараз покажу, я вибачаюсь. Там така система, трішечки. Така дурнувата, але вона працює. Отут береш і отак зверху, і воно само відкриває. Будь ласка. Боря! А ну стій! Ти що, не чуєш, що тут ограблення іде? Боря, сидиш там на кухні. А ну йди до Яринки, вставай, бо зараз нас пан грабіжник всіх поперестрілює. Стояти і не рухатись! Що? Що ти на мене дивишся? Він курку зарізати не може, не то, що людину виробити. Ще стільки б розозлів би його. Щось тут маловато. Вас що, вже хтось грабував? Щось маловато. Пане грабіжнику, от скажіть, от якщо б гіпотетично нас вже грабували, от скажіть, от у Яринки би залишилося б оце колечко, а? А? Оце. Чи, може, у повара ципочка? А? Точно? У повара. Давай сюди. Молодець, Юрчик. Що? Він же зараз всім грабіжникам розкаже. А я, чесно кажучи, не хочу, щоб нас люди сміялися і казали, що ми нісіброди. Ну що? Що? Дякую чи що? Якщо будете мене переслідувати, пристрелю. Ну ти що тепер робити, а? Що? Що ти так переживаєш? Я вже в поліцію подзвонив, не переживай. І що ти вважаєш, що людина, яка оштрафувала корову, знайде злочинця? Ага. Ні, звісно, але чого переживаєте? Страховка нам все покриє. Пфф, я вас прошу. Яка страховка? Немає в нас страховки. Як це нема страховки? Я ж бачив. Що ти бачив?
бачив, як і усі перевіряючі. То просто бумажка з штампом, з печаткою, аби кредит швидше виплатити. Слухай, була б у нас страховка, я б сама нас пограбувала або підпалила. Серйозно? Серйозно. Ну, нічого страшного, гроші десь знайдуться. Правда, тепер їх у кума буде набагато важче забрати. Так, що у вас сталося? Ой, у нас таке сталося, таке сталося. Нас пограбували. Треба швидко його знайти. Ой, це сон наснився. Блін! Проспав! Йо-моё! Ёлки-палки! Прийом, прийом! ДТП біля футбольного поля. Мотоцикліст врізався в корову, яка там паслась. Прийнято. Ну що, Сашко, поїхали? Та ні, справа з коровою в мене вже є. Мені би щось нормальне. Ти, коротше, їдь цей, да, а я тут ще дещо дороблю. Ну, давай. То, може, спробуйте наздогнати грабіжника? А? Ага, звісно. Новою машиною по наших дорогах. Жодна стаття в газеті ремонт не окупить. Так, треба братися за серйозне розслідування. Ви можете його описати? Ну, Сашко, ну от що описувати? Ну що описувати? Він в масці був. Такий, ну, невисокий, трошки повненький, такий, як наш кум. Да. Да? Ну, не зовсім. Я бачив, волосся з-під маски торчало. Ну, скоріше всього, він був блондин. І такий, може, азіат ще. Або циган. Да, діло темне. Шкода, що мене тоді кафе не було. Я б його на місці заарештував. Всім стояти! Це пограбування! Тільки не стріляйте! Про мене мають статтю в газеті написати. Я не хочу, щоб це був некролог. Не поняв? Значить так, позакривали ротяки. Все бабло, яке є, ставимо в цей мішок. Так. Кум? Блін, ця історія не тільки для місцевої газети. Вона і в «Таймс» піде. Вітя, тебе заарештовано за подвійне пограбування. Що в смислі? Ті-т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 и-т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 и
одне пограбування, ти що? Це, виходить, спочатку був не ти. Блін. Яринка, нас реально пограбували. Яриночко, ну, я не винуватий, то все кум. Кум, да? Да. Може, ти кум відкрив касовий апарат грабіжнику, показав, де гроші, підказав кольця забрати. Кум, да? Може, трішки винуватий, але ти ж мене простиш. Ти ж моя дружина. Яка дружина? Де кольцо? Кольцо, де? Ух ти йо! Що? Та ти що? Ох йо! Чуєш, там тільки що один на мопеді в корову врізався. Так от та корова лучше тебе виглядала. Ви приїхали знущатися, да? Ні, а я взагалі-то привезла ваші гроші. В смысле? Та ти що? Ви знайшли грабіжника? Та ти що? Ну так тож він на мопеді був. Так сказати, скотіна врізалась в скотіну. От я його і заарештувала. Це прекрасна новина, прекрасна. Ага, краще бути не може. Ось чому таке життя несправедливе? Протокол писав я, а всі почесті – їй. Навіть корова премію отримала сіном. А я нічого. Ну, не переживайте ви так, настане і ваш час. Це ж ти після цього випадку оформив страховку.
А через місяць буде новий конкурс. Не хочеш повторити аферу з пограбуванням? О! Пане, участковий пропонує ще раз повторити пограбування. Куме, ви як? Знаєте, що то відбило в мене бажання таким займатися. Доброго дня, дід Петро. Буназія, Юра, буназія. Що? Чуєте, дід Петро, у вас що, інсульт, да? Ви таку, ти дітей пургу несете. І що це у вас за інсталяція на макітрі, а? Типун тобі на язик, Юрка. Я просто вирішив пройти тест ДНК і з'ясувати, хто я за національністю. Чуєте, так а що виходить? Ви народилися в цьому селі, ваші батьки народилися в селі, а ви хто? Індус чи що? Даремно смієшся, Юрчко. Нашими територіями хто тільки не ходив? Ну, крім індусів. А тест дозволяє з точністю майже 100% з'ясувати, який в тобі крові намішано більше, і відповідно, то ти за національністю. А капелюх ви наділи, тому що ви думаєте, що ви серб? Румун. А що румун? Ну, а чому ні? Я ще не впевнений, в мене взагалі багато версій є. Ух, нічого це. Тобто ви взагалі ніякий варіант, да, не відкидуєте? А хто ж тоді я? А? Може це як його? Француз? Це ж французький капелюх, да? Майже. Можемо, до речі, дізнатися, хто ти за національність. Ух ти. У мене ще один тест залишився. Прикол. У подарунок дали. Прикол. В тебе... огірочки свіжі? Да, згоден. Нічого це. Прошу. Намаж цією... палкою у себе за щокою і клади у цей пакетик. А ви у себе там в амбразурі не калампосили цією штукою, ні? Та ну тебе. Чули? А, тобі? Ага. Результат буде увечері, заходь після роботи. Добре. Домовились. Прикол. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, та й прес. Те, хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в калужках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, підозрюваний Ганібалов Антон о 7:30 ранку вкрав курку білу з рябими плямами. Значить, приніс до покинутого будинку на Петрівській вулиці, де відвернув постраждалій голову, обскубав, зажарив та з'їв. А я ж кажу так, я взагалі слідкую за тенденціями. От зараз з'явився тест,
тест ДНК. Угу. Це ж 200 баксів стоїть. Я ж, коротше, його пройшов. І вже сьогодні ввечері буде ясно. Що? Хто я по національності? Чу. А що так не зрозуміло? А ти в дзеркало на себе подивись. Ти ж натуральний полтавчанин. Mm. Ну, знаєш, ти не скажи. Чого? Ну, мені здається, що видно, що у Юрчика є ця італійська кров, да? З якого переляку? Ну, сам подумай. Ну, от по статурі, по вороті, да? Ну. Туалет кривий, мов Пізанська башня, ну, так, да? Ну, а ім'я яке? Як у Юрія Цезаря. О, а мужик, який в тебе вмляє помідори, скупав. Він тебе готельєром називав. Я сіньоріну Яринку покохав, ніби з гондоли в канал я упав. Я серця твого кавалєр, бо я гандальєр. Діо міо, досить волати. Іди краще дай свиням поїсти, бо на зиму не буде чого зробити прошуто. Я не венеціанський м'ясник. Я венеціанський гандольєр. Я народжений веслувати та співати. А я кажу, вставанти, побіжанто, свинянто, комбікомісимо даванте, бамбіно. А я відмовлянто. Ах ти ж падлянто, алкашанто. А ну, прекратісімо. Я підденте від тебенте. Таріленто, не манто. Коротше, щось я втомився і зголоднів. Ану-ка, принесінто мені мінестроне з часночіто і смітанісімо трішечки. А нема в чому? Ми всі тарілки побили. О! Так а я тобі просто на тісто налю. Шо? Антон, безглуздо опиратися. Я знаю, що це ти курку вкрав. Ти курячий маніяк. Так, пане дільничі. Якщо вам так буде зручніше, нехай я буду маніяк. Так, я люблю курчат. Я люблю курятину. Нічого з собою не можу зробити. Коли бачу курочку... Цей солодкий смак на губах. А мені щось ніби шепоче. Антон! Антон! Вкради її. Це ж безкоштовно. Вкради її і з'їж. Саша! Що ти стоїш, як пень, коли в селі таке коїться? У моєї бабці Тоні пропали всі кури. Таємно, в один момент, хоп, і нема ні однієї курки, розумієш? Вона відволіклась на одну хвилиночку, ну, щоб Ляшка глянути по телеку. І що? Повертається в курник і нема. Зізнавайся, це теж твоя робота? Ні. У мене алібі. Я тут з тобою ляси точив. Ну, да. Віра, це є... Вибач, але я зайнятий. У мене допит. Саша, це моя бабця. Знайди її курей, бо буде тобі капець. Цілую. Я в магазин. Ага. До свідання. Мої привітання. В селі з'явився ще один курячий маніяк. Блін, і що робити? Я можу допомогти. Італіано, веро. Це вже дурно. Італіано, веро. Та він такий же італієць, як в тебе ковбаса. Домашня, зуральна. Без ГМО, без сої, без антибіотиків. Хорошо. Ну, хто він, по-твоєму? Антарктидець чи що? Майже. Ну, дивись, дивись. Мужчина здоровий, нахабний. Зимою без подшанки входить. На біги на Київ устраивають з цими кросовками турецькими. 100% вікінг. Та-та-та-та. Ярина!
Ярл Юнасон вимагає ще Елю. Не бити так багато, Ярл Юрасон. А то знову підеш по селу з собаками битися. Тиха, жінка. Твоя справа мені Ель наливати. І бика крутити. На вертелі. Тобі ясно? Дракон би тобі бороду лизав. Кальмара мені в дубу, якщо я бачу вікінга величнішого за Ярла Юрасона. Хай вальгали мені завжди на банкетах дають чизкейк і смузі, якщо я не радий вас бачити. Радий тебе бачити, Кумасоне. Дивись, що в мене є. Ірино Занось. Здобув з останнього нальоту на ларьок Кракена. Справжня закуска і випивка для справжніх вікінгів. Хоча, може, я і вікінг, а? А чу, от чим я не варяг, а? Так, бабоньки, все, я полетів, бо мені треба ще в кума викупити жилетку із козячого хутра. Бо вікінг без хутра не вікінг. Ми вже так 20 хвилин мовчимо. Із них 15 ти не моргаєш. Ти будеш допомагати чи ні? Для того, щоб зловити маніяка, треба думати як маніяк. Треба заглянути йому в голову. Та як же я загляну йому в голову, як я його не зловив? Як казав Кант, уміння ставити розумні запитання і є важливою ознакою розуму. Не потрібно їх ловити, аби це зробити. Сам стань злочинцем, маніяком одержимим курятиною. Відтепер ти не полісмен, ти монстр. Я монстр? Так. Закри очі і уяви, як хрумтить молода, свіжа куряча голова. Це огидно. Або ти станеш хворим, або кури і надалі будуть помирати. Мамочки. Дай Боже, куме. Та прибуде з тобою Один, Вікторе. Що? Як там в твоєму чортозі? Так, куме, якщо ви без мене напилися, я вам просто цього не пробачу. Та ви що, куме? Щоб мені все життя Вальгали не бачити. Чути, куме, ви можете продати свою жилетку з козячого хутра? Так на що вона вам? По ній моль пройшлася, ніби з пулемета. Я просто тест ДНК пройшов, результатів ще нема. Ага. Але відчуваю, що я вікінг. Да. А ця жилетка підчеркне мою брутальність. Куме, да з вас такий вікінг, з мене пічне. Я, наприклад, ціле життя вважав, що ви... Грузин. Да? І чого? Ну, а що ні? Співаєте ви так непогано. Я ще з дитинства пам'ятаю, як ви лупашили сонячник дрючком, ну, типу, як кінжалом. От, скажіть, Вася. Вася. Ну, во! Вай, дорогой, куди килим несеш? На річку прати? Чи вже війна начавив на хімчистку? Ні, це жінка моя, дорогой. Принцеса гір. Ярину прекрасна. Вай, а чого в килим замотав? Вона шашлик скривдила кетчупом.
Несу обратно батькам. Нехай забирають. Як говориться, охрана отмена. Ти красавчик! Настоящий джигіт! Хоча, може, і грузин. Ладно, куме, я так бачу, що грузину, що вікінгу підійде жилетка з козячої шкіри. Ну, з вас поляна. Бо моя жінка поїхала, а я вже на тій війні і бутербродах собі гастріт заробив. Да, куме. Ну, домовилися, буде вам поляна. Буде вам не то, що поляна, буде вам гірське плато. Зараз піду до Яринки, замовлю, знаєш що, замовлю курча табака. Так я ж кинув курити, ви що? Ну, тоді буде курча без табака. Але з вином, ти ж якби піти не бросив. Що? Дай Боже. Так, ну, ти чудненька. От і домовилися. Зараз треба, знаєш, що перед цим зайти до Віри, взяти айран. Є ще один метод. Аби розбудити у собі маньяка, потрібна блискавична відвертість. Розкажи мені щось особисте. Наприклад, про ту дівчину, яка приходила. Про Віру? Ну, я можу розповісти про наш перший раз. Я її поцілував, а потім хотів зняти кабуру, а руки трусилися як дурні. Ні. Розкажи краще, як вона їсть курячі ніжки. Верончик, привіт. Привіт. А, чуєш, а можеш дати мені айрану? Чого? Шучу, айрану, що ти не знаєш, що таке айран? Вірон, розумієш, я просто пройшов тест ДНК на національність. Ну, якби ще результатів нема, але якби серцем і душою себе відчуваю джигітом, розумієш? Настоящим грузином. Мене рука прям до кінжалу тянеться, представляєш? Мене ноги під зідзю лізгінку танцюють. А як мені хочеться баклажанову дев'ятку, це просто сказати мені. Юра, ну який з тебе грузин? Грузина мають бути вуса, хоч якісь, хоч десь. Ти, взагалі-то, більше на японця схожий. А чо це? Я завжди в тобі помічала східну мудрість. Ну і ця твоя тяга до новинок технологій, ось, захотів робити тест ДНК. А? Ну, а схильність до боротьби з умов тебе взагалі на лице? І не тільки на лице. Яренко-сан, я не хочу це робити. Ти повинен, Юра Сіто-сан. Цього вимагає кодекс самурая. А чим я провинився перед тобою? Імператором? О, Юра Сіто-сан! Список твоїх порушень не вмістився б і на пергаменті, якщо б його зробили із шкіри Годзілли, якби існував іерогліф, що означає алкоголізм, лінь, то він писався би так, Юрчик. Я виправлюсь, Яренко-сан. О, Юра Сіто-сан, ти повинен відмити свою честь. Тримай. Рубай дрібніше, Юра Сіто-сан, інакше борщина кімакі буде занадто густий. А чуєш, Верун, а знаєш, а пес з тим айраном, а ну-ка дай-ка мені пачку рису. Може, зразу дві? Давай дві. О, це правильний вибір. Скажи, а всі маніяки курячі такі дивні, як ти? Так. У нас навіть є характерні ознаки. У курячого маніяка шершаві долоні. Чого? Тому що він в них постійно носить зерно. Доторкнись. Відчуй. Thank you.
Більше, ніж курей, маньяк полюбляє їхніх дітей. Покажи злочинцеві яйце, і він зірветься. І запам'ятай, курячий маньяк – це псих. Скоріше за все, з роздвоєною особистістю. Алло? Сашко, як продвигається куряча справа? Так, сяк, потихеньку. Добре, слухай, прикинь, до мене приходить Юрчик і сказав, що він грузин. Але я йому сказала, що він більше похож на японця, і він повірив. Прикинь, ну він точно не знає. Значить так, як знайдеш курчат, дзвони. Все, пока. Давай. У Юрчика роздвоєння особистості. Яринко-сан! А? Фунішуа! Ось тобі рис. На, більше я не їм вареники. Ну, якщо вони, звісно ж, не з рису. А що це? Тому що я японець. А, в смислі? Я зробив тест ДНК. Ага. От, якби, ну, ще результатів нема. Ага. Ну, походу, я японець. А. Чи грузин? Чи італієць? Mm. Блін, на що я зробив той тест ДНК тепер? Боюся узнати, хто я є. А вдруг тобі не сподобається, хто я є? Юрчик, ну ти дурачок. Я тебе буду любити, навіть якщо ти будеш якутом або ще кимось там. А якщо я москаль? Та хоч би москаль. Зате ти мій москаль. Mm. Доброго дня. О, здрасте. Привіт, Юрчик. За що, стави все нормально? У курячого маньяка шершаві долоні. Чого це в тебе шершаві руки, а? Тому що я на городі кожен день купересаюсь. Сашко, а ти ж знов вирішив притрогати косметикою? А що ти на це скажеш? Походу, Саші Кукуха в Полтаву полетів. Угу. Ну, я думаю, спорити не треба, так? У-у. Санечка, судячи зі всього, це, навірно, яєчко. Хочеш? Яєчко? Угу. Звісно. Я тим більше сьогодні нічого не їв. Більше, ніж курей, маньяк полюбляє їхніх дітей. Ну, що ви? Джигіт Вікінгович. Так? Як там моя курочка? Шкварчить? Вже би поласувати її шкірочкою по хрумті. Так би мовити, шкірка на шкірку. То у вас тут куриноманіячний синдикат, а ну всім стояти! Тих-тих-тих-тих, а що ви за мене причетесь? Тих-тих-тих-тих-тих. Я сказав. Пане участковий. Сашко! Саша! Пес би тобі бороду лизав! Ану, відпускай їх швидко! У тебе немає доказів! Докази у мене в голові. Вони хворі, я їх зупиню. Сашко, знаєш, що в тебе в голові? Саша! Відбій! Кури знайшлися. Знайшлися. А що ще стало? А я тобі скажу, що ще стало. Я тобі скажу. Значить, твій Сашко заарештував мого Юрчика за крадіжку якоїсь там кури. Якоїсь там кури? Да. Я думав, вони маньяки. Маньяки. Сам ти маньяк недороблений. Я тобі кажу, кури знайшлися. Бабця просто перепутала материнка вже. І замість того, щоб курник відвести тих курей, вона взяла в підвал. Дошка дивилась просто. Коротше, відпускає всіх. Бач? Берія недороблений. Швидше, хучіше. Ага. Значить так, Вірунчик. О, вітаю вас на волі, панове. Вірунчик, а тебе я запрошую до нас на вечерю. Одну. Одну. Бо сьогодні в нас на вечерю курчат та бака. З удовольствием. Пішли? Пішли. До свидання.
Олівець? Я візьму. Візьмеш. Смакота. Не знаю, як ти, Юрчик, но Яринка. Судячи з цього курча, в тобі точно є щось грузинське. Ой, спасибо, красавіця. Добрий вечір. Добрий, добрий. Гамардоба. Усі компанії. Що там? Є результати? Є. Ти, Юрчик, на 100% українець. Фух. Це і без тесту було ясно, понятно. Як? То що ти прикольний. Дайте за стол. Дякую, дякую. Пригощайте. Яринка, а де моя рушниця? Дай мені мою рушницю. А що, Юрчик, в село знов приїхали продавці косметики? Це ж, прийшла платіжка за комуналку. Де моя рушниця? Юрчик, успокойся, я тебе вже не пустю. Я оці хоча б платіжки розстріляю. Ти все ж на всьому місці хотів купити у діда Петра газонокосарку. Ага. Щоб не як кріпак, а як робот з майбутнього. Оцю траву косити. Ага. А тепер мені навіть грошей на бензин не хвати. Нічого. Ти представляєш? Ти бачила, скільки вони з нас деруть, а? І ми ще молодці. В два рази більше накрутили, ніж зазвичай. Як це так, а? Ми що то, електроенергію, що свиней кормимо, а газом дишимо, чи що? Юрчик, може ти не замітив, але нас тепер троє. І дехто, я маю на увазі малюка, теж любить купатися. А блендер для каші пюре взагалі ніколи не замовкає. У мене враження, що я на вертольоті живу. Да? Ні, ну, то є таке. Да? Тим більше у нас он, повелитель росте. Чи то поглотитель стихій росте. Угу. А що ви робили без мене? Це дуже, дуже круто, що я у вас є, правильно? Да, правильно? Конечно. А як оце інтересно одиноким матерям, а? Як вони виживають з такими тарифами? Ти знаєш, а може їм і легше навіть. Ну, бо в них замість такого, як ти, є дещо ліпше. Субсидія. Чуєш, давай розійдемося. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, гуманна все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Дай прес, дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Так, Юрчик, прекращай цей бронівський рух, я не збираюсь жити в кам'яному віці. А було б непогано жити в кам'яному віці. Там кругом би динозаври би лазили, а з динозаврів, як ти знаєш, появилася нафта. Я би став би нафтовим магнатом і зміг оплачувати хоча б половину тої довбаної комуналки. Юрчик, для того, щоб динозаври стали мільйонами, треба мільйон років. Як ти розумієш, у нас немає стільки часу, треба вже щось придумати. Або може, знаєш що? Або може зробити тут в хаті такий портативний ядерний реактор. Я чув, що в Швеції один чувак таке зробив. Тобто ти хочеш, щоб до нас, окрім звичайних контролерів, лічильників, приходили ще контролери з МАГАТЕ? Яриночко, ти розумієш? Нам треба закрити дірку в нашому сімейному бюджеті. Я тобі кажу, все за нас вже придумано, Яриночко. Да, давай розведемося і получимо ту кляту, чиї ту омріяну. Субсидію. І все. Ні, Юрчик, ні. Я не хочу, щоб наді мною Галка ржала, що я брошенка з причепом. Яка Галка? Ну, Галка, моя однокласниця. Ну, та, що я вічно з нею ржала, що вона брошенка з причепом. А, ні, ну, це теж аргумент. Але брошенка – це набагато краще, ніж вдова. Я скоро здохну з тою ненажерливою тарихвікацією. Яринечко, давай, от зведемося, ну, це время, но. На скільки времени? Ну, поки наш малий не виросте і не стане бізнесменом. А, ні, це дуже довго. Або поки я не виграю в лотерею. О, ні, це ще довше.
Так. Ладно, Юрчик, ладно. Але як отримуємо субсидію, одразу ж одружуємося назад. І ми це робимо заради дитини. Паша, Яриночко, ти просто золоце. Я б до тобі от прямо зараз би одружився. Але ж я не можу. Тариф. Чуєш? Та ну не позі, прикраті. Хотів з тобою це, хотів з тобою говорити по одному питанню. Проконсультуватися хотів. Що, як? А гарбузи обирати, чи стукати, чи здавлювати, я не знаю. Ніхто не знає. Це як доля. А все остальне – це містифікація масонів. Та ні, я не про це. Ти ж 7 разів була заміжня, правильно? І 7 разів розведена, да? Ти що, поліція нравів? А може, я ще свою кришталеву туфельку не знайшла? Та я не про це. Я наоборот навіть преклоняюсь перед твоїм талантом, перед твоїм професіоналізмом. Я хотів спитати, а як розлучатися? Що там треба підписувати, що оформляти, що не оформляти? Та ти що, з Яринкою розлучаєшся? Ти слышала? Юрчик Яринку іде, а? Почекай, Юрчик. Ми ж дитина маленька на руках. Ти що робиш взагалі? Ти свиня! У тебе що? Молодуха появилась? Та як? Ху на тебе! Та що, ти що, тьфу, не смислі, яка молодуха? Що? Це фіктивне розлучення, понімаєш, для того, щоб субсидію отримати. Та знаємо ми вашу субсидію, знаємо, ви усі мужики однакові. Саша, треба сказати адміністрації, щоб його точку туди, край ринку перенесли. Я з таким навіть торгувати поряд не буду, зрозумів? Фу! Козел! Зрадник! Та який зрадник? Ти зрадник! Зрадник. Це, між прочим, я ні в чому не винен. У мене не було вибору. І взагалі, це вона мені зрадила. Так, це вона мені зрадила. Тільки я дуже прошу, нікому не розпотякайте, хорошо? Це лічне, сугубо індивідуальне, повірте? Мовчати буду. Я надіюсь. Так. Алло, Натаха? Натаха, ти слышала? Слышала? Яринка зрадила Юрчику. А ти що? І тихо. Нікому не кажи, нікому. Алло, Люда? Ти чула? У Яринки дитина не від Юрчика. Та то ясно. Вона йому вже 5-й рік зраджує. Кажуть, нагуляла від якихось 3 хорватів. Гарного дня. Все добре? Було, поки тебе не зустріли. В смислі? Ти далашно, мабуть, страждаєш, да? Да. Ніби серце. Отакий цвях вбили. Все так. Слухай, цю рану треба, продезінфікувати. Ти... Конечно, нормально. Пий, а потім виговорись. Таке в собі тримати не можна. Ти кажи нам, кажи. Вона мені постійно зміняла. На нашому весіллі навіть з тамадою зміняла. Що тамадою? Ваша жінка була тамада. А Яринка ж завжди була за європейські цінності. Ви не знали, ні? Да. Треба серце щось зломити. Да, знаєш, Юрчик, я б такому чоловіку, як ти, ніколи би не зрадила. Грасі. Навіть не дивись на мого Тарасика. Змія. Що я зробила? Багато чого. Але з моїм чоловіком такого не зробиш. Зрозуміла? Господи Боже. Дід Петруніну, ви бачили? Я взагалі не розумію, а що це сьогодні в селі сітки агресивні? Он, сусідка навіть пільня зарубала, то, що мені сподобався. Думаю, Яринко, з тобою вже ніхто ніколи розмовляти не буде. Шкода тут, але сама винна. В чому я винна? Ой, Яриночка, Яриночка, можеш вже зняти аватарку добропорядної дружини. Все село знає, що ви з Юрчиком розлучаєтеся через твої постійні зради.
То випадково. Випадково? Да. Випадково, Юрчик, в лайно наступають. Випадково тебе лікар головою вдарив при народженні. Але сказати... Але сказати на все село, що я шльондра, я тебе зараз б'ю, і мені таки дадуть ту субсидію. Вибач. А так... Та я з хати вийти не можу. Від мене люди шарахаються, чоловіків не випускають на вулицю. Тихо, тихо. Дай Боже, куме. Прийшов вас підтримати трохи. Це, якщо хочете, мене можете пожити трошки. Ну, щоб подальше від цієї жриці кохання. Ну все, не став. Куме, а знаєте, чому ми насправді з Юрчиком розлучаємося? Не того, що я його зраджую, ні. Просто Юрчика покинула чоловіча сила. Да-да, така печалька. Юрчик вже давно ні бум-бум, ні халі-галі. Віагру жре, як гречку. Нічого не помагає. Знам'я так і залишається приспущеним, а на гімн ніхто не встає. Чуйте, куме, ви йдіть, наверно, мене за хатою. Почекайте, я зараз прийду, все об'ясню. Да, не переживайте, все нормально. А що ти так робиш? Це ж удар ніж пояс. Тобі один удар, а мене наче все село відлупцювало. Що це? Тобі можна про мене казати, а мені про тебе ні? Рахуй один-один. Слухайте, куме, так це правда? Я дивився, ви останнім часом прямо від одної рюмочки п'янієте. Тратили чоловічу силу? Ні. Що ви взяли? Все зі мною гаразд. Я ж тополя, а не якась там плакуча Іва. То просто Яринці соромно. От раз себе накручує, щоб хоч якось оправдати свої зради. Знаєш? Ну, тут не особливо понакручуєш. Ні, ну один раз було, коли Ворскла на останніх секундах програла. Ну, ти б зміг з таким настроєм. Ні, зараз нормально. Да. Ти ж мені віриш? Вірю, вірю. Вірунчик, сьогодні є що відзначити. Я нарешті закрив справу про зникнення гусака баби Дусі. Полтавський Джеймс. І що ти, не спитаєш, де був той гусак? Господи, та хочу папи Римського на голові! Мелиш, непонятно що. Ти не чув, що сталося? Дивлюсь, ти взагалі не розумієш, що твориться на твоїй ділянці. А що сталося? Що сталося? Гусак знову зник? От рецидивіст, а? Яринка зрадила Юрчику. І Юрчик про це дізнався. Коротше, треба рятувати Яринку. Чого це? Сама гульнула, сама нехай де їй вибачається. Я боюсь, щоб Юрчик на емоціях не зробив непонятно що. А так в нас що буде з тобою? Труп і діло. А, до речі, гусак нікуди не зник. Угу. Бо він індик. Бабці не дуже добрий зір, і вона думала, що вирощує гусака. А коли купили очки, гусак зник. Угу. Саша? Іди вже звідси. Ти, гусак, індик. Ага. Попічена на газі, трішки на воді, мінус електрика дорівнює... Юрчик Краставчик! О, Юрчику. Здрасте. Через стрес вже сам з собою розмовляєш. Заварити тобі чай з чипсиною. Заспокоюю я. А ви мені краще, дід Петро, продайте свою бензокосарку. О. Це мене заспокоїть. Ага. Навіть через твою сімейну драму знижки не буде. А я тут де на чомусь секономив, так що в мене грошики є. Так що несіть мою нову красуню. В неї появився татко. Ну, в смислі, був дідусь, а появився татко. Чай з шипшиною я тобі все ж таки заварю. Давай.
Тримай. Да. Ну, начебто все нормально. Генерал Вєра, ваше доручення виконано. Спецагент Сашко простежив за підозрюваним Юрчиком і нічого підозрілого не виявив. Ну, веде себе нормально. Я б навіть сказав, дуже нормально для людини, якій нагадали в душ. Дай паску, а? Не так жарко. Добре. Заслужив служака. Оце, звісно, я себе накрутила, слухай. Ну як я могла таке подумати про Юрчика, що він щось зробить? Ну він же лінивий, що капець. Він же з дивана встає тільки для того, щоб перелягти на кровать. Ой, Віра, і не кажи, ця історія його дуже змінила. Угу. Він пішов до діда Петра і купив бензокосу. Напевно, хоче втопити горе в роботі. Що зовсім дурний? Він же ж Яринку вирішив втопити цією бензокосою. Своєю кров'ю, Господи Боже, ні, мерщі, мерщі, біжимо туди і відберемо від нього цей агрегат, поки він... Не з'явився цей Юрко Різник! Ага. Давай! Клас! Давай! А, ну давай! О, Господи! Я не поняв, а що це тут за день відкритих дверей? А? Знайомтесь, куми. Це доярка Маруська. Професіонал в цій справі. Здравствуйте, Маруська. Мене звуть Юрчик. А ви не могли би цією своєю справою займатися в іншому місті, а? Як ви могли заметити своїм професійним оком, я, звісно, надіюся, що мій сарай не обладнаний коровою? Коли не поняли, Маруська – професіонал в тій справі. В якій тій справі? А, в тій. Ні, ну ви тоді точно ошиблися, да, адресу. Я здоровий як бик, чи здоровий як кінь. Чи де, як його? Ну, коротше, це не ваш страховий случай, так що давайте. Так, кому? Що? Слухайте, ну, не треба встидатися своєї хвороби. От ви діда Петра Харченка пам'ятаєте? Діда Петра, да. Це той, який 1 травня на мельницю увішав транспарант і гепнувся звідти. А як це може бути? Так от. Маруська його так полікувала, що він в своїх 80 років ще 4 дитини народив. І це при тому, що до того був 15 років паралізований. Я говорю, Маруська – це корінь імбиря і морський коник в одному економічному флаконі. Наче слухайте мене сюди. Імбір з кавунами. Значить, зараз сідайте на свого коника і валяйте звідси. І цього будьоного сумасшедшого забирайте теж. Давайте, шуруйте. Так, куме, ви цей, ви поставтесь до цього просто як до лікарської процедури. Це як душ Шарко. Спочатку трошки страшно, але потім дуже приємно. А це я вам як постоянний клієнт цієї водолікарні говорю. Ай, ладно. Здрасте. Здрасте. Доброго дня, Яринка. Ой, да-да, звісно, заходь. Я прийшла поговорити з тобою як жінка з жінкою стосовно Юрчика. Ну, я просто вирішила одразу правду сказати. Знаєш, після того, як ти його викинула, то я його підберу. Ну, хороший же чоловік на дорозі не валяється, а тут валяється. Я така окладна. Зачекай, зачекай. Не треба нічого підбирати, хапуга. Хай лежить та лежить. Ні, ну слухай, ну це не собі, не людям. Ну ви ж розлучаєтесь. А, так. Так я ж за тебе переживаю. Ну, що тобі
бракований мужик. Ну ти жінка молода. А, ну, красива, інтересна. Те, що він чоловічої сили не орел, то може навіть краще. Ще не орел. Не буду за такими хвойдами, як ти, бігати. Не що? Буде... Ти кого хвойдою назвала? Потворисько? Це потворисько? Це потворисько? Ну що ти кричиш? А я тобі зараз прийти на кричу. А знаєш що? Тобі... А, дитина повинна залишитись з батьком. Ну все, потворисько, зараз тобі гаплун. А ну йди сюди! Не треба! А ну йди сюди! Треба! Зараз я тобі дам! Так от що тобі? Розумієш, справа не в тобі, справа в мені. Ага, розумію, голубчику. Та, понімеш, я просто не такий, як ти собі там нафантазувала. Ага, всі ви не такі. Куме, скажи, що мені вже краще, мені вже все хорошо. Кому, давайте краще не сопротивляйтеся, вам же гірше буде. А треба, щоб було краще. Кльопа, відійди! Яринка! Тьот ти! Чу, якийсь він малахольний. Ну-ну, то мій друг. Ну просто трошки треба допомоги. Давай, за ним! Та ти подивись на неї! Подивись на цим Юрчиком, а! Пізно! Зараз я тебе тирунів на роблюці! Скажи кому, що зі мною все хорошо! А що тут відбувається? Це ти мені поясни, що відбувається! Бо я взагалі... Юрчик! Що? Не роби дурниць, поклади косу. Та ні, це Яринка хотіла мене вбити! Що? Яринка, не роби дурниць, поклади пательню. Брати! Шановна, не робіть дурниць! Що? Що взагалі відбувається? Та вона хотіла завадити нашому з Юрчику щастя! Якому Юрчику вашому щастя? Я Яриночку люблю. Бачиш! В смислі Яринку? Що, обманщик? Ти ж бутерброди маєш рамки! Юрчик, не стидайся, то не твого ж блага! Ого! Скільки вас тут? Здрасте. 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 Так я не поняла. Кума, хто це? Це необхідна процедура для того, щоб Юрі повернути чоловічу силу. Між прочим, індійська методика. Вона кожен день працює зі священними тваринами. Юрчик, то ти мені вирішив зрадити, да? У відповідь. Хоча знаєш, що я тобі не зраджувала. Так ти йому не зраджувала? Ні, звісно. Так, а чого ви тоді розлучаєтесь? Ой. Понятно, чого. Ну, бо Юра цей не того, ну, не Альону. А лікуватися не хоче. Так, значить, слухайте мене внимательно. Значить, ніхто нікому не зраджував. І все зі мною, алло! Оце все ми вигадали. Щоб получити субсидію. А для того нам треба було розвестися. Вам ясно? Ну, фігню ви придумали, щоб відмазати. Сама ти фігня. Ти бачила нові платіжки, шановна? Рекомендую подивитися. Ану, тримай. Алло, мам? Ні, ще не заміжня, мам, будь ласка. Да. Слухай, подивись там, будь ласка, конверт за тепло перейшов. Та-та-та, відкрий. Скільки? Давай, пока. Знаєш, слухай сюди. Я ніколи за тебе не вийду. Ніколи. Поняв? Будь ласка, будь ласка. Алло, Любий, ми розлучаємось. Вдома все поясню, зараз зайнята. Де я? На засіданні з питань сім'ї і моральних цінностей. Бувай! Ну, Яриночко, наламав я сьогодні дрова. Та-да. Хай краще малий в тебе розумом піде. Точно. О, Юрчик, Юрчик, а я? А я теж не краще, понімаєш? Тоже мені. Жанна Дарк Полтавська. Істерику закатила. Господи Боже. Чуть
чуть людину не вбила. Ой, кстати, треба було сказати діду Петру спасибі за шипшину. Оглянь, уряд призначив нову субсидію для інвалідів. Та на наших. Хай Бог. Ну що, перерахував? Скільки нам ще лишилося, щоб той кредит закрити? Ще приблизно 2 інфаркти і все. Да? Ну, уже непогано. Це рахує на 1 інфаркт менше, ніж при минулому перерахунку. Щось мені здається, що ми цей кредит ще на тому світі виплачувати будемо. А колектор від нас вичіпляться, коли їх апостол Петро не пустить. Не знаю, давай щось придумаємо. Може персонал скоротимо? О, давай повара звільнимо. Якщо що, я і сама можу щось приготувати. Ну ти мені що щось. Так, Юрчик, рот. Вибач. Давай кума. В смислі? Кума ж не можна. Він же ж кум. Ну тоді давай тобі зарплатню скоротимо. У мене що, весь цей час була зарплатня чи що? Юрчик, не відволікайся, ти зараз не про то думаєш. Нас зараз може врятувати, якщо, не знаю, всі жителі Полтави раптом прийдуть до нас і замовлять каву. Або чудо. Доброго дня. Здрасте. А ми би хотіли замовити у вас весільний банкет. О, а ось воно. Так, ну що, меню ми затвердили. Ні, чекайте, в мене є запитання. От червону ікру на бутерброди як намащувати? Як для себе? Окс. Ні, у нас будуть і дальні родичі. А, все, в мене тоді питань більше нема. Ну, так. Дякуємо. Тоді ми підемо на ще стільки клопотів, ще тамаду шукати. Так, а нашу шукати? Ось, він перед вами. То ви ще й тамада? Не обіжаєте, я вам хочу сказати прям. Стільки свадіб провів. Всі були такі довольні, да. Голуби плакали, люди літали. Ну, дякуємо, але да, ми ще подумаємо. Так, а що тут думати? Що думати? Молодий, як сокіл, молода, як зірка. Хутко поцілуйтесь, хай вам скажуть гірко. Юрчик. А що ти мелиш? Сідайте, а що, дійсно, а що це я мілю? Скажіть, а фотограф є у вас? Ну так, фотограф є. З Києва. З Києва? Нічого. А як звуть? Сергій. Все понятно. Знаю я того Сережу з Києва. Дивіться, якщо ви хочете, щоб ваші фотографії були з обрізаними головами і без ніг, то, ну, пожалуйста. Понімаєте, не мені потім їх дивитися кожну неділю. І що нам тепер робити? Нічого не треба робити. В нас є свій власний фотограф. Да? Віть. Да? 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 Конечно, да. Да. Це ж Вітя, кадр. Ще той кадр. Так що все буде нормально, не переживайте. От. Ну, якщо у вас все є. Ну, то... це ще не все. Чекайте, а що програма? Ну як, що правда? Та ми якось не думали. Так, а ми за вас все подумали. Ви не переживаєте? Вон у нас у Яринки, між прочим, свій шоу-балет. Що? Шоу-балет, кажу. І, кстати, бачу по вашим обличчям, що ви хвилюєтеся за охорону на вході. Не переживайте, все буде на вищому рівні. Буде людина, все буде, ну, звісно, трішечки за віддільну плату, але ж ви ж самі розумієте, що весілля під ключ. Чекай! Щоб ти рачки повзав! Що ти нас втягнув? Угу. Не втягнув, а намагаюся витягнути із боргової ями.
Ну, нарешті ви приїхали. Юра, да. Що сталося? Ми там кинули бійку між двома циганськими таборами. Там таке трада-лу-ла-ла, та там страшне. Там, да. Там... Але видовище ефектне. Я ось навіть відео записав. Саша, Альоне, зараз. Що у вас? Короче, у нас весілля. Да, весілля. Вітаємо. Ну, що? Та не у нас, а в нашому ресторані. А, тю господі! А ми тут до чого? Ну, до того, Саша, що ви давали присягу, що будете захищати громадян нашого міста. Да. От. А ми хочемо запропонувати вам, щоб ви стали на захист громадян, які прийдуть на це весілля. Да. Ну, звісно ж, за окрему плату. Да. Звісно. Юра, ти за кого нас маєш? Ми – правоохоронні органи! І за декілька безкоштовних обідів в нашому кафе. Забув. Я згоден. Галка, ти зі мною? Ні, ну як не з тобою? Ми ж напарники. І захищати громадян то наш обов'язок, то наше покликання. Ні, не захищати. Ти будеш танцювати. Ми? Ні. Ти. Що? Борік, ну що там? Розібрався з весільним меню? Та розібрався, але воно все таке прісне. Ой, Борік, не починай. Люди замовили 10 порцій сільотки, прісно точно не буде. Ну от взяти, наприклад, голубці. Ну що це? Ну фарш завернутий в капустяне листя. Да? Банально. А я от прочитав в одному тайському рецепті, що можна фарш завернути в бананове листя. Та ти що? Боже, яка інтересна ідея. От тільки бананове листя не росте під Полтавою. А я це теж продумав. Я пропоную м'ясо загорнути в бананову шкурку. Ну як? Так, дай сюди. Чекай, я хотів ще в'єтнамську кухню. Так, Борік, просто готуй по меню. Тобі ще торт пекти. Торт? Да? Боже, це ж може здійснитися моя давня мрія. Я буду пекти торт. Яринко, ти кажеш правду? Ну да. Боже, вщипніть мене хтось. Я больно. Печи вже. Торт. О, глянь, на. Ще. Бо візьми. Дивись. Що це таке? Ніс. Глаз. Лапа, карман. Що це за кунсткамера? Ти що? Що? Це бабусин ювілей фоткав, що? Я тобі казав, що фотографія – це взагалі не моє. В смислі? Та там все просто, як в розетці. Головне, пальці не сувати туди, куди не треба. Ну, що так все просто, то давайте тоді ви будете фотографом, а я тамадою. Ти більше мене фіг хто перебалакає. Ви ж знаєте, знижку на язик вибив, дякуючи своєму язику. Це дуже відповідальна посада, а ви навіть капелюха нормально натягнути не можете. Все, давайте, змиріться і шуруйте на закупки. Це неподобство! Це скандал! Я не можу працювати в такій атмосфері! Ти чого вирішиш? Ще ви тут ходите, мені сквозняки створюєте. В мене тісто так ніколи не зійде. О, ти вже тісто зробив? Ні! Як я можу зробити тісто, коли тут такі сквозняки? Боря, що ти так псєшиш? Чого? Тому що мені потрібно створити шедевральний торт. А як? От подивіться на це яйце. Що, тухле чи ж? Ні, воно гігантське, а мені потрібно маленьке. А, візьми перепеліне. Воно дуже маленьке. Буря, що ти хочеш? Що надо? Що надо? Мені надо велике маленьке яйце. Що непонятно? А я, здається, знаю, як тобі допомогти. Як? Не мішать. Давай ще раз. Шаг вправо, шаг вліво, поворот. Ну, гадалка, блін. Блін, ну сорі, ну звичка. Звичка, ну ти скільки раз можна повторювати? Ти розумієш, ми маємо вразити гостей своїм танцем, а не апетит їм відбити. Ну не виходить у мене. Чуєш, може давай краще просто мідляк станцуємо? Так мідляк я можу. Так, Сашко, дуй давай. Да. А нам з Наталочкою ще треба попрацювати над її стегнами. В смысле? А что, над ними ще треба працювати? Тут якби... Девочка моя,
Та над ними ще пахать і пахать, пішли. Чітикове, знаєте, що я поняв? Що? Що на тебе до сих пор налазає піджак з випускного? А, ні. Ну, що тіба минулий раз я до вас, знаєте, підходив без якоїсь конкретики. А зараз, во, в мене навіть презентація є. Ага. Кричте, можемо зробити вікторину. Можемо зробити музичний конкурс. Можемо зробити музичну вікторину, а? Або навіть, знаєте що? Можемо бабахнути феєрверк. Я зараз тебе бабахну. Що це ви, фотограф, вирішили, що ви тамада, а? Ну, бо в мене навіть от піджачок є. А фотоапарат є? Нема. Іди шукай. Все. Мать моя ж! Ого! Вау, це... Оля, та це ще... Та це шедевр! А ти так переживав, ти так нервничав. Це просто геніально, подивись. Мені теж подобається. Тут троянди із фісташкового марципану. Всередині маракуєва прослойка із сирно-вершковим кремом, а зверху покрито все ганашем із білого шоколаду. О, таке ощущення, що ви мене зараз прокляли на своїй оцій кухарській мові, але виглядає дуже апетитно, слухай. Мені теж дуже подобається. Я сподіваюся, що справжній торт буде теж таким ідеальним. В смислі справжній? А це що, з пінопласта чи? Ці ділітанти. Ні, цей торт теж справжній, але тестовий. Ну, так би мовити, пробник. Чи ви думали, що я отак от просто, без розрахунків, без чертежа, буду на справжній весільний торт ліпити троянди? Справжній торт буде в 6 разів більшим. Що? Всіки? Ага. Ви думаєте, краще в 7 раз. Непогана думка. Але отут возникає така проблемка. Що робити з потолком? Ну, а в мене друге питання возникає. Чуєш, Боря, а ти встигнеш ту все до завтра? От якщо мені хтось не буде заважати, то встигну. Ідіть звідси. Ви що, не бачите, що я тут творю? Все. Творіть. Все. О, куми вод веде. Пожалуйста, Вітя, не починай. Я тебе дуже прошу. Ти фотоапарат знайшов? Так, да, діда Петра позичив. Ну, чуєш, і я собі зразу подумав, може дід Петро нехай і пофоткає, а? А я тим часом можу нормально... Кумисо, прекрати. Хватить. Так а чого ні? Що? Чого ні? Я в цьому радянському металобрухті навіть розібратися не можу. Так ідіть розбирайтеся. Так гляньте тут кнопу. Сука кнопа. Ми тут з Боріком творим. Вау! Ні. Чуєш, це, Борі, я все-таки переживаю. А ти, ну, якби встигнеш до завтрашнього весілля великий торт зробити, а? От вже не знаю. Весілля коли? Завтра ввечері. Ну, а мені тут хтось заважає. Все, не заважаю. Тоді до завтра. Все. Ти ж великий ж, так? Да? Великий. Ти ж казав, що він настоящий. Ну, торт настоящий, троянда – ні. Пригощайте, здрасті. Присідайте, да. Чекайте, ви вже брали. Це я чоловіку. А, ну якщо чоловіку, то добре, але я слідкую за вами. Наші гості, дорогі, приходьте. Бо радуються птічки, радуються миші, бо сьогодні свадьба у Альони і Міші. Миші. Проходьте, гості дорогі, ми всім раді, навіть свекруха. Альона і Міша, молодята, щоб була в них власна хата, щоб любов була відверта, гроші покладіть в
Конвірти! Це ви ось це все самі придумали, бо смішно, капець. Саша! Вибачте, будь ласка. Ти де повинен стояти? Ти повинен стояти на вході, дивитися за порядком. І щоб собаки не забігали. Зараз все зроблю. Давай. Давай, щас. Стоять. Так, вибачте, обов'язковий огляд. Так. Опа. Ага. Ключі мої. Ключі теж можуть бути холодною зброєю. Так, проходьте, не створюйте чергу. Стоять. Так. Прізвище? Городецька. Ага. Анжела. Анжела, ага. Ви зі сторони нареченого чи нареченої? Нареченої. Ага. З якого року наречена? 92-го. Ага. Який розмір ніжки нареченої? Не знаю. Ага. Попалася зальотна. Що? Вирішила на халяву колоцю поїсти, да? Що в коробці? Подарунок. А чи бомба? А? А, там цей блендер. Ну, проходьте. Давайте, давайте. Стоять! Ви зі сторони нареченого чи нареченої? Я є наречений! А, да? Вам там, до речі, цей блендер подарували. Проходьте. А сфоткайте нас, будь ласка. Ага, зараз. Ну що там? Все, зараз. Ви давайте тим часом позу нормальну якусь придумайте, то стоїте, ну ніби частину на весіллі, а десь, не знаю, на поминках. Дайте нормальну це. Що ж таке, а? Щось не так з фотоапаратом? Ні, ви що, він ж стоїть, тут ж якість. Це ще ж з ГДР навіть привезли. Він що, у вас пльоночний? Та що пльоночний? Ретро? Слухайте, ми хочемо нормальні фотки з весілля. Чого ви так нервуєте? А я знаю, чого ви нервуєте. Ви просто голодні. Так що давайте швидко всі за стіл. Швидко. Давайте, всі за стіл. Давайте. Яринка! Сі, давайте. Гарна невеста. Божечко, що? А ти можеш зараз Боріка трішки поквапити, тому що люди зараз ці закуски з'їдять за пару хвилин, і все, і нічого буде на столах. Це ж наші люди. Ти ж по-любому 2 дні до весілля не їли. Точно. Давай. Щас. Так, Борік, давай гаря... Че? Анна його. А чого він такий здоровий? Він що там, зразу стриптизеркою чи що? Ну, бо це витвір мистецтва. Та, я зрозуміла. Тільки диви, що твій витвір мистецтва не став Пізанською башнею. Гаряче, де? А, на столі. Обережніше. Тільки не зачепи головну зірку сьогоднішнього вечора. Все. В неї скоро вихід. Так я не поняла. А чого воно сире? Борік? А, так це просто пастіла була не блакитно-небесного кольору, а кольору морської хвилі. Не переймайтеся, я вже все виправив. Карамба! Вас зі створенням сім'ї всі вітають гості. Найгарніші молоді – наші Свєта і Костя. Взагалі-то ми Альона і Міша. Ну, я знаю, що ви Альона і Міша, але в інтернеті всі вірші на Альона і Міша закінчилися. Знаєте що? Конкурс! Все, конкурс! А зараз мені потрібні дві дуже сміливі пари. Давайте будете ви, випускничочок. Давайте, ви до нього виходьте. Сформуйте, щоб нормальненько було. І ви, солодесенька пара, можна попросити вас? Значить, я видаю всім газети. І зараз ми на цих газетах будемо танцювати! Юрчик, у нас проблема. В смислі? У мене конкурс веселий. Якщо ніхто не помер, у нас проблем немає. Ізвін. Юрчик, наше гаряче ще холодне, бо це ідіот. В смислі? Весь час займався своїм тортом. Походу, у нас є проблема. Або щас буде. Я його щас вп'ю. Зміни мене. Боря, твою мать! Боже! Ти чого не вбив моє дитя? Я тебе зараз б'ю. Що з гарячим? Якихось 2 сантиметри Боже, я навіть боюсь представити, що було. Боже, я представив, що було. Понятно. Чи й таку ми
Тут таке, короче, діло. Падай. Сині, падай. Ага. На. Короче, в мене поламався фотоапарат. Що? Ну, в смислі, я не знаю, чи точно поламався, просто я в ньому так і не розібрався. Чуйте, давайте, може, я цей церемонію проведу, а? Я зараз тебе в останню путь проведу. Тебе? Іди, роби вигляд, що ти хоч щось фотографіруєш. Давай, швидше. Юрчик. Що? А ти не бачив Наталку? Яка Наталка? Там же конкурс. А, короче, гостям не понравився твій тупий конкурс з газетами, а мені з Наталкою ще треба порепетирувати танець. Ти що, тупо гостей залишила одних? Ти що, думаєш, я взагалі дітюшечка? Ні, я їм поставила пару твоїх улюблених пісень. Що? А що? Це шансон з матюками, ти що? Чекай, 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 а коли торт виносить? По сигналу. Чекай, чекай, по якому сигналу? Ти зрозумієш. О. Наталка, блін, я тебе всюди шукаю, даже в холодильник заглядала. Давай, вставай, нам треба ще танець повторити. Я нікуди не піду. Та не треба нікуди йти, ми тут все повторимо. Мені кажете, ти не поняла. Я не піду танцювати. Боже, добре, що ти сама це сказала. Все правильно, я буду танцювати, а ти будеш рухи рухати під музику. Іриночко, не знаю, як тобі сказати. У мене просто, ну, ця... фобія публічних виступів. Блін, Наталко! Ти не говори мені цього! Ну, я ж не знала, що там буде стільки людей! Ну, серйозно, це ж весілля! Звідки там люди, правильно? Ну, так весілля у них, хай вони і танцюють! Так, Наталко, не роби мені нерви, давай, вставай! Ладно, хорошо. Не ходи танцювати, будь тут сиди. Що, правда? Ну, да. Ну, що, я те змусю чи що? Там реально багато людей. Да, да, да. Ага, і Сашко теж. Ну, звісно, що не побачу, як ти танцюєш. Яка ти сексуальна, талановита. Як ти стегнами рухаєш. Ні, ну, стегнами я і правда непогано рухаю. Да. Чуєш, так, а що ми сидимо? Пішли? Ну, якщо ти так хочеш. Пані та панове, зустрічайте на цьому паркеті дівчат, які заарештують ваші сердечки назавжди. Дует Наталка і Яринка з номером «Весільна ублава». Ну, конечно, ну табельник должен быть сюда при мне. Ну, ось. И пролунав сигнал. Боря! Він втратив забагато крему. Є в залі кондитер! Та що тут відбувається? Я викликаю поліцію! Я тут! Ви! Ви зіпсували нам весілля! Я ще все об'ясню. Шановні гості, надіюся, вам сподобався наш весільний розіграш. А зараз запрошую всіх на вулицю. На вас чекає сюрприз! Вау! Я б такий не мріяла. А той постріл. Я реально подумав, що він справжній. Чуєте, коли? А звідки у вас салют, а? Ну, бо кому кожен поважаючий себе та мадам має вміти грамотно розрулити ситуацію. Ну, а це одного разу динаміт на рибалку купив, ту рибу глушити. На випадково купив оцю хвіль. Чуєте? Виходьте за мене, а? Обов'язково тобі.
тільки спочатку гаряче з духовки заберу, поки воно не стало горілим. Ну, бо Боря там в траурі, на нього надіятися не варто. Так що я погнав. Це тобі? Дякую. Це тобі. На, держи. Гнарочка. Це тобі. Держи. Що таке? Між прочим, пробником мого торта майже всі гості наїлися. Угу, да. Тільки плювалися пластиковими розами. А це нам. А точніше, нашому кредиту. Ну, і головне, що ми спасли весілля. І непогано заробили. Так і да. Молодці. Перепрошую, але ви якби мені ще за фейерверк винні. А ні, просто спасли весілля. Так і так. Бу! Кому дебіл? Що так пугати? Я кому вам просто нагадую, що в житті якби бувають несподіванки, розумієте? Після того, як в 2014 році долар три рази за тиждень піднявся, я про це не забуваю. А що за такі препарати? В руках тека. Тека – папка для документів. Документи. Документи. Тобто дружина вам все-таки дала розлучення, так? Да? Ні. В мене просто коми нова робота. І в мене до вас є просто пропозиція верняк. Верняк. Я останній раз таке чув, коли ми електровудочкою чуть голову Рибнадзору не вбили. Так що я вам хочу сказати, куме, ви ахвіріст. А? Від ахвіріста чую. Кстати, куме, вибачте, забув представитися. Страховий агент Віктор. Матвійчук Олександр, ремонт меблів міста Полтава. Це там з другої сторони, обручкою. А, оце? Так. Ну я ж не встиг просто напечатати собі там. Крочку, суть от в чому. Ми страхуємо вас від якогось там, типа, нещасного випадку. З вами щось стається, і все. Виплата моментально. Ти що, типа, як лотерею, чи що? Це тобі набагато краще. В лотереї ймовірність виграшу така собі, розумієте? А отут 100% варіант. Кістки якби зростаються, гроші залишаються. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай прес. Де хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в калушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, дай прес. Де хто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Що получається, куме? Якщо б я застрахувався, то коли падав би з черешні на мангал, я би получив би... 8 000 гривень! Ого! Угу, куме. А якби оформили бонусну програму «Копчик плюс», щоб ви отримали компенсацію на медикаменти. Угу. Так це що ж виходить? Це якийсь джекпот прям! Слухайте, куми, так давайте. З якої кінцівки почнемо? Я би радив, куми, для початку почати з парних кінцівок. А то мені розказували, знаєте, один клієнт дуже захопився і наламався на 300 тисяч, прикиньте. Красавчик. Тільки лікарі сказали, що він ще фізично десь півроку ті гроші не зможе в руки взяти. Божечку, куми, а що це за прикид? Що? Ваша жінка все ж таки дала вам розлучення? Ну, не згласьте. Я ж бізнесмен, маю виглядати відповідно. Ну,
Ну, це я вже 100 раз чула. Коротше, Юрчик, там на дворі трава, на траві дрова. Бігом. Що не так? Ну, якщо б ти перестала скороговорками казати, може бути, а що так? Господі! Ну, так. Там на дворі привезли поліна. Так от, поки ви з кумом не наламали дров, підіть нарубайте дров. Так, чисто по бізнесу, да? О! Ха. Ну і погода. Кум, може цей, допоможете мені дрова рубати? Ти ж кум? Ні, я кум тільки на вихідних і на свята. А сьогодні я Віктор, суперагент зі страхування. Щось мені так впадло ті дрова рубати. О, куме, ось чому я і тут. Зараз ламаємо вам палець. Що? А що? Непогана випадка. І дрова рубати не треба. А що, ідея непогана. Тільки треба так, щоб Яринка не узнала. Давай в сарай. Приємно мати справу з діловими людьми. Ну так. Давай. О, час. Я вибачаю, але я п'ю тільки з кумом. І то, по вихідних і на свята. А з агентом, ну уж ізвиніть. Ладно. Час. І так. Найбільший коефіцієнт виплат на великий і середній палець. Яку фалангу ламати будемо? Не треба мені ніякої фаланги ламати. Я дітей ще хочу. Давай лучше палець мені ламай. Понятно. Значить, середній. Опуча. Це ти так дрова рубаєш, так? А ой, мені якраз пора. А ми... Сокира зламалася, ми її чинимо. Зараз ця дровиняка об чию спину зламається. Значить так, Юрчик, якщо до мого приходу ти не нарубаєш дрова і не принесеш з маслобойні повну каністру, будеш ночувати ось-осьо з Клеопатрою. Ясно, понятно? Привіт робітникам торгівлі. Ага. Ой, вибачте, помилилася. То вже, мабуть, косметичний салон. Для кого марафет наводиш? Чекаєш свого постачальника? Будеш знижку видурювати? А от і не вгадала. Я в газеті прочитала, що в Ісландії іноземним чоловікам доплачують за те, що вони одружуються на їхніх жінках. І що? Що і що? Так що Сашко про це дізнається? Він чкурне від мене. Ой, Віра, розсмішила. Даже якщо Сашко дізнається про цей факт, то він ніколи не дізнається, де Ісландія. Ти смієшся? А він дуже здивувався, що гору назвали на честь коньяка. Слухай, але нам з тобою ще дуже сильно повезло. Чому? В чому, в чому? Дивися, тут в газеті стаття є одна. Дивись, в Україні кожна четверта жінка без своєї другої половини. Та ти що, біда? Угу. Може, вип'ємо трохи напівсолодкого? Щоб розбавити, як то кажуть, цю гірку статистику. В обід? Ну і що, в мене сьогодні короткий день. Стільки дровиняк одночасно я не бачив навіть во время матча Волинь-Ворскла. Агоу! О, куме. Явілс! А що це в тебе такий вигляд, ніби ти працював більше за мене? Ну, бо так і є. Блін, 2 години яськам свиню страхував. Від чого? Від Великодня. То що, ламаємо руку? Наш. Я воно вже всі дрова поколов. І що тепер, а? Як дебіл з поломаною рукою йти на маслобойню по масло? Поламаємо.
Наша. Щоб як дебіл йти з поломаною. Ні, ну. Нога, в принципі, це ж логічно, правильно? Звісно. За наших чоловіків. Хоч вони, звісно, і тріпають нам нерви, як вітер пакета, але нам все одно краще, ніж тим ісландкам. Да. Я щось так засумувала за Сашком. Ти знаєш, я теж. Та за Юрчиком! Ой, да, без чоловіків ми нікуди. Да, окрім караоке в Полтаві. Так, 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 пролунало стоп-словом. Треба закруглятися. Да, ти права. А чуєш, Віра? А дай мені ще, будь ласка, пляшку того коньяка, в честь якого гору назвали. Попестую сьогодні свого дроворуба. Дивіться, мізинець не рекомендую. Найчастіше ламається, тому як би і найменше випад. Вот. А от безім'яний палець якраз то, що треба. Так, ми, а ну, давайте. Так, значить, а де у вас тут вказівний? Тому ви дебіл? Що? Біля середнього. Що ти з цим? Що ви обіжаєтеся? Вони у вас дуже похожі. Так, давайте тако. На 3-4, окей? Добре. Погнали. 3! Чекай. Чуєш, куми? А коли палець мені зламаєш, мені ж виходить, ну, якби, а пухне, правильно? А як я, ну, тоді у нові сандалі влізу? Куми, коли вам гіп знімуть, треба буде вже в галоші вдіватися. Давайте, коротше, погнали знов. І 3! Чекай. Чуєте, куми, я тут подумав з приводу вашого предложення по поводу падіння з черешні. Може його? Коптик плюс. Куми, чим ви мені макітру морочите, а? Ви хочете і черешню з'їсти, і на копчик сісти. Терпіть! Погнали. 3! Чекай. Куми, от ви кажете галоші, да? А от я, допустимо, не пам'ятаю, де мої галоші. Ви пам'ятаєте, де ваші галоші? Які нафіг галоші? Все. Я, ну, я мовчу, слово. Я перепрошую. Що ще? Ну, я то просто так подумав. А хіба для того, щоб отримати страхову виплату? Ну, чисто гіпотетично. Ну? Не треба заповняти страховий поліс? Чи може треба? Точно. Зараз. Розбацаємо. Доброго здоровечка, дід Петро. О, Яринко, привіт. А ми сьогодні з бабцею про вас Юрчиком згадували. Та ви що? А з якого приводу? Бабка моя казала, що ви дуже на нас в молодості схожі. А. Коли горикаєтесь. Горикатися. Соріться. Було чути, да? Ні, ну, може, я, звісно, і перегнула трошки палку. Дід Петро, а от ви часто сварилися? Ні. Тільки перших 40 років шлюбу. Жартую. Смішно. Ну, але ж ви все одно разом. Звісно. Бо мене бабця просто так ніколи через край не напрягала. Завжди знала міру, що б не сталося. Ну, це в мене, певно, досвіду замало. Моя тобі порада з власного досвіду. Ану. Накрий стіл, ага. Запали свічки і 10 крапель кармалолу. А вам не здається, що тут один компонент зайвий? Згоден. Свічки банально. А якщо серйозно, самий головний секрет жіночої мудрості не в тому. А в чому? Не провокуй сама, не ведись на провокації. Якщо витримаєш так деякий час, до кінця життя будете жити в лагоді. Добре, а деякий час – це скільки? О, ну це індивідуально.
добре. Я спробую. Дякую. Все готове. Тут, будь ласочка, підпишіться на. Угу. Так. О! О! Так, куме, ну що? Продовжимо за планом. Фух. Ну, давайте. Три! Так, все. Не хочу. Куме, ну йолки-палки, ну чого ламаєте, як дівчинка, а? Бо ламається мій палець, а не ваш. Все! Не хочу, не буду. Он лише піду на маслобойню. Бо якщо в бідоні не буде масла, там буде моя голова. Точно! Точно, куме! Побутове насильство. Що? Секундочку. Дивись, час. Так, багато тебе. Так, обмороження сідниць не то. О! Ого! Що? 140 неоподаткованих мінімумів! Так, куме, ви нікуди не йдете. Так, а як? З мене ж Яринка зробить. Зробить з вас Яринка багатого інваліда. Тобто, багатого чоловіка. І що треба робити? То, куме, що ви вмієте краще за все. Просто доведіть її до бешенства. І отримаєте. Та ладно. О, а от і моя бджілка-трудівник. Ну що, сексуальний дровосек, наколом дрова? Цей, я, коротше, я сьогодні по маслу не піду. А й не треба. Не треба, я баночку оливкову знайшла, завтра підеш. А я і завтра не піду. І післязавтра. Ну, можеш неділю не ходити. Та да, я в сарай. Як скажеш, любий. Там кум. Передавай вітання. Аж самі цікаво. Настільки мене вистачить. Блін, куме, коротше, якась фігня. Вона сказала, що я можу не йти за маслом. Прикинь? І що тепер? Я думаю, треба просто випити. Хто про що, а голий про баню? Куме, я ж не собі. Я ж для бізнесу. Куме, не тупіть. Що Яринку дратує більше за все, а? Точно. Все. Можна вважати, завтра вже будуть бабосики. Ні. Але ж свята хочеться вже зараз. Запихався, коханий. Може, у зварчику? Не буду.
Я там, это, 300 грам бахну. Бідолашний. Що ти цей шмурдяк перед обідом пив? От прошу. Не поняв, а що це за свято? Хто гарно працює, той гарно смакує. Ми рученятка сідаїсти. Не буду я нічого мить, понятно? А й не треба. Вони ж в тебе золоті. О. Смачного, коханий. Як день пройшов? Тяжко. Я забув закрити вікно. Всі документи розлетілися. Поки я документи зібрав, все, день скінчився. Наша служба і опасна, і трудна. Доброго дня. О, смачного, смачного. Вітя, скажи, будь ласка, для кого я повісила табличку «Зачинено»? Вірончик, для страхового агента Віктора. Любі двері відкриті. Знаєш що? Зараз для страхового агента Віктора всі трампунти будуть відкриті. Ну, що ти пишуєш? Дай мені пляночку коньячку, то я собі піду. Кстаті, а ви в курсі, що в честь цього коньячка гору назвали? Ага, я знаю, так. О. А гроші? Віронечка, завтра обіцяю. Я застрахував одного дуже серйозного клієнта від побутового насильства, яке сьогодні відбулося. А моє агентське на хвилиночку 50%. А що там сьогодні відбулося? Бо на мене щось нічого не поступало. Смислі на вас, що мало? Для того, щоб передати все в страхову, нам пишуть заяву, ми порушуємо кримінальну справу, підтверджуємо випадок. І тільки тоді будуть реальні можливості виплати страховки. А так все до фонаря. Блін, що не подумав. Ми ще встигнемо. А коньяк? Так а що, все одно на нього записала. І коли кікімора приїжджає? Яка кікімора? Яку ти мамою називаєш? А я подзвонила, сказала, щоб не приїжджала. А я заначку твою знайшов під кроваттю, і ми з кумом її випили в Миргороді. Нічого страшного. Будемо вважати, що це аванс за те, що ти дрова нарубав, да? Сережки твої золоті. Це я їх виніс, а не ти їх потеряла. І обміняла їх на ці алмазні диски від болгарки. І банку опаришей. Твій подарунок. Ти вправі розпоряджатися ним, як заманеться. О, як я міг забути. Подякувати за вечерю? Нічого страшного. Подякуєш в спальні. Пинь. А хто тобі сказав, що я буду дома ночувати, а? Таранька! Таранька – сушеная рыба, настолько сухая, что когда ей бьют об стол, ломается стол. Что ты сказал? Таранька, что, глуха? Так, Юрчик, меня так в школе дражнили. Не смей! Что не смей? Таранькою тебе називати? Ти ж така худа, що в тебе ребра аж терчать. Тому ти хто? Таранька! Ну все! Гейм-овер! Давай, вдарь мене, давай! Що, слабо? Не знаю, в яку ти там гру граєш.
І що тебе за муха вкусила, Юрчик? Але ти перейшов межу! Яриночко, я... Це просто шутка була, я серйозно так говорю. То не я, то сукум! Мозку треба побільше солоденького. Не поняв. Ти коли мене макагоном по башки била, ти мені щось солодкого не предлагала. А ти ісключення з правил, Юрчик. Согласен, Зіня. Болить голова. Ага. Нічого. Страховку получиш, попустять. Саме обідно, що я себе не застрахував. Як це? Не встиг. А зараз мав би вже мотоцикл. Яву червону. Це ж виходить, це сапожник без сапог? Головне, підбив мене, щоб я тебе з себе вивів, щоб ти мені битову травму зробила. А сам, глянь, ти не поняла. На що це він тебе підбив? То я шуткую. Ну, понятно. Яриночка, ну так все хорошо закінчилося. Закінчилось? Та все тільки починається. А ну, стоять! Стоять, сказала. Так, подві гори, підігалки, ко! Та ну нафіг. Карамба, ти що такий? Привіт, Віруня! Привіт! Як справи? Ой, господи, та хіба у мене справи? Ось у людей в інстаграмі ото справи, як борщ. Бурлить і плескає їхнє життя. Головне, аби не пахло. Слухай, я знаю, що саме цікаве. Якщо просто читати, що вони пишуть і не дивитися на фотку, то такі всі розумні, що капець. О, да, то як мінімум, знаєш, таке враження, що за плечима Гарвард. Або ні, це як його, Хогвард. Ага, але потім, як подивишся на ці фотографії, то зразу розумієш, ні, полтавська бурся. Максимум. О-о-о, диви, що пишу. Три речі, які ніколи не повертаються назад. Час, слова і можливість. Йой. Да. А тепер подивись, хто пише. Господи, ти ж воно максимум у п'ятому класі. Да-да. Коли, знаєш що, треба і нам селфі зробити. Да, давай. Да, ага, тільки, знаєш, треба нам теж такі статуси пафосні якісь знайти. Такі, щоб, знаєш, щоб хтось сидів, так як ми зараз, читав, і кісточки нам обсмоктав. Треба пошукати пафосні статуси. Ага, давай. О, дивись, я знайшла. Характер у мене хороший, просто у навколишніх нерви слабкі. Так я теж знайшла. Мені пофіг на білу і чорну полосу, я обираю свою. Фіолетову. Вау, дітка, ти що, ти хіша, ти дуже вже гаряча. Зараз мені крамницю все спалиш таким гумором. Ой-ой-ой-ой-ой, дивись, яке ржачне. У кожної дівчини повинна бути страшна подруга. А якщо у тебе немає страшної подруги, задумайся. Може, страшна подруга – це ти? Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, дай прес. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Юрчик, ти тут? А? Я? Ні, мене кудись чорти унесли. Ха-ха, дуже смішно. Це, між прочим, не шутка. Це цитата, це пряма мова. Чия? Твоя. Юрчик, де тебе чорти носять? Коротше, Юрчик, а ти чув такий вислів про страшну подружку? А, що, типу, у кожної дівчинки є страшна подружка? Та-та-та-та, чув?
Не тільки чув, ще й бачив. Де? Де? Ну, я коли був молодий, ну, це таке, як зараз, тільки не одружений. Ну, да, понятно. Ну, це я кажу, що я з тобою ще тоді не був знайомий. Та кажи вже, ну! Так от. І ми ж тоді з моїм друганом ходили на танці. Ну, а ти знаєш, да? Я дуже люблю танцювати. Та всі знають, кажи. І там у цих пар страшна подружка. І подружка красива. Було просто уйма. Серйозно? Да? Ніколи не помічала. Ну, ви просто, жінки, в жіночій красі не дуже розбираєте. Ви можете з крокодилом гуляти, навіть цього не замічати. Вітя, Вітя, а? Починаєш втрачати хватку. Да, попасти в клітку тільки за того, що напився, посварився з жінкою і нікуди було сховатися від її граблів, це вже лузер найвищого рівня. Саша, а? В мене до тебе дуже важлива розмова. Так, Вірунчик, привіт. Що трапилось? Крадіжка, рейдерство, напад? Хоча напад треба одразу викреслити. Хто ж ризикне? Саша, скажи мені, будь ласка, таку штуку. Ти чув, що у кожної дівчини обов'язково має бути страшна подруга? Ха, так у чоловіків таке саме буває. Ну, так. Да. Чи не буває? Це, напевно, я в якомусь фільмі побачив. Так у чому суть справи, Вір? Чуєш, Яринчик, а до чого ти то що питаєш? Ну як це що питаю? Ну, я ж теж дівчина, правильно, Юрчик? О, ніхто ж не спорить. Да? І в мене ж теж є краща подруга. Так, да, я навіть знаю хто. А ну-ка. Віра. Бінго! І тут в мене виникає маленьке запитання. Скажи мені, будь ласка, хто з нас страшна подруга? Я? Віра, ну... Чи Яринка? Вір, ну, якесь, ну, дивне в тебе запитання. Саша, на це запитання існує одна проста, коротка відповідь. Ну, не факт. Тут з якої сторони подивитися? Що? Подиви на нього, знаєш, я струнка, а у Віри груди більше. Я не то мав на увазі. А я тебе зараз за горлянку схоплю, і ти мені прохрипиш, що ти мав на увазі. Яринчка, не можна бити батька при дитині. Ну, йди сюди. Брехун не бреши, я бачила Ярчика з мамою в саду. А за те, що ти мене вважаєш вірною страшною подругою, за те я це трошки вб'ю. Віра, заспокойся. Ти все не так зрозуміла. Все я, Сашенька, правильно зрозуміла. Куди ти хотів дивитися? Кого це і що порівнювати, га? Віра, ти зараз Вітю розбудиш. У нього була важка ніч. Тебе, значить, буде легка, бо ти до неї не доживеш, понятно? Віра, ну чого ти завелась? Ти навіть не дала мені сказати відповідь. Відповідь? На моє нелегке, непросте питаннячко відповідь, бо я знаю, бо ти думаєш, що я страшна подруга Яринки. Та ні, ну просто є два варіанти сказати тобі цю відповідь. Один простий і короткий. Ти красива дівчина. А другий широкий. Ти найкраща, неймовірна, найкрасивіша дівчина, яку я бачив у своєму житті. Правда? Угу. Дай поцілую. Я побігла. Ага, давай. Я найкраща і найкрасивіша. Тепер я... Починаю, Вітя, тебе розуміти. Сюди йди. Ні, не піду, лише йти. Тебе треба, ти йди. Принеси стакан води. Ага, щоб ти мене в ньому втопила? Ща. Зрадник. Який я зрадник? Ти ж раз сказав, що у кожної дівчини є такі особливості, за які чоловіки її люблять, понімаєш? А ти мені подобаєшся. Бо ти в світі така єдина, якій мені подобається абсолютно все. Що, навіть це? Обожнюю. Особливо, коли ти вирішиш, коли мене лупасиш. Ох, скотиняка ти, Юрчик, але люблю тебе.
Тьош, Іриночка, взагалі-то в кожному фільмі після таких бурних сцен йде сцена кохання. То може ми ту? Та ну тебе! Умахав мене! Віруня! Віруня, чекай! Привіт, Віринку! Привіт! Чуйки, що? А? А ти що, не в магазині? А, мені треба було до Сашка забігти дещо з'ясувати. А по телефону ніяк? Ні, ніяк. Є такі справи, коли треба дивитися саме в очі, розумієш? Ну, да. А ти куди? А я до тебе в магазин, бо забула дещо купити. А, ну, звісно, ти вилетіла з магазину пулею. Ну, да. Тоже треба було дещо з Юрчиком обкашлять. Ну, і що, він живий? Ні, ну, трошки так на мінне поле зайшов, але в основному живий, да. Слава Богу. Здрасте, дітка. Добрий день. Привіт, красуні. Дід Петро, скажіть, будь ласка, от коли ви сказали красуні, кого саме ви мали на увазі? Дівчата, мені зараз не до балачок. Я тут з правнуком математику роблю, в мене мозок плавиться. Потім поговоримо. Понятно. Отже, Петрику, продовжуємо. Степеневі рівняння. Ну, так і що сказав Сашко на рахунок страшної подруги? Думаю, те ж саме, що і твій Юрчик. Отже, один-один, да? А у нас що, змагання? А ти що, проти? Ой, був би гідний суперник. Ну, то він, значить, перед тобою. Ой, я бачу, окей. Угу. Так. А що будемо робити з дідом Петром? Він сказав, що ми обидві красуні. Я вважаю, що його голос враховувати не можна, тому що в такому віці зір уже не той і можна помилитися. А ну, в принципі, да. Він постійно в тому своєму інтернеті сидить, а там ті дівки з перекаченими губами і переробленими операціями обличчями. Так що в нього, так би мовити, збитий приціл. Згідно. Є ідея. Ану. Нам потрібно знайти людей, які нас дуже погано знають. І хто кого вибере, того буде бал. В селі, Віра. Та нас тут кожен пес знає. Да. Согласна. Що ж тоді робити? Село не підходить. Віра, в мене є ідея. О, Яринчик, а де ти ходиш? Я тут... Значить, Юрчик, на базар? Можеш сьогодні не йти, я сама. В смислі сама? Ні, ну я, звісно, радий. Але щось мені якось не по собі. Яринка, а ти помітила, що Юрчик змінився? Дуже схуднув і волосся з'явилося. Дуже смішно. Типа ви Віру не знаєте. Слухай, а те, що вони зараз мені комплімент зробили, що я схудла і волосся з'явилося? Ти що, рахуємо за бал? А то, що не те з Юрчиком порівняли, нічого що? Ану, хто з нас з Юрчиком страшна подруга? Так, коротше, давай так. Починаємо торгувати, стоїмо поруч. І той, хто підходить, на кого дивиться, тому бал, понятно? Легко. Давай. Дівчата, у вас що, змагання? Ага. А можна ми будемо суддями? О, реально! Ми ж взагалі як справжні. Нас навіть підкупити можна. Так, Петрику, давай трохи перепочинемо. Від твоєї математики підключай PlayStation. Зараз я тебе фіфу поганяю. І Петро, здрасте. Привіт. А ви Яринку сьогодні бачили? Бачу, бачу, бачу. Йшли кудись з Вірою, наче дві пави. Блін, ще й з Вірою. Ага. Просто останнім часом з Яринкою щось не то проїздить. Не знаю, що. Но вона мене сьогодні чуть на шматочки не порізала, допитуючи, хто з них, вона чи Віра, найстрашніша подруга. О. Повністю підтверджую показання Юрчика. Віра теж мені влаштувала допит з застосуванням тортур. О, зрозуміло. Вони десь почули про старе прислів'я, про страшну подругу, і тепер намагаються це з'ясувати. Ну так начебто з'ясували. Я, Саш, чесно, вибач мене, але я сказав, що Яринка для мене найкрасивіша. Ну, ізвіні, я... Я тебе прошу, я Вірі теж сказав, що вона в мене найкраща. Ну, значить, все, можна розслабитися? Ні, хлопці. Війна тільки починається. На все добре?
Бачиш, підійшов, посміхнувся, гроші дав. Плюс один. Да, звісно. І, напевне, твої груди з динями переплутав. Мало не помацав. То хватить заздрити, я те прошу. Ой, було б чому. Він мені чоловіка здачу залишив. Плюс один. Вон, подивись, подивись на того в рубашці. Дивись, як мені підмігнув, а? Віра, а то ж Микола. У нього око сіпається. Він усім підмігує. Даже поліцейським, які на дорогах зупиняють. Ой, багато ви знаєте. Усім підмогу. Так, коротше, Саша, треба щось вигнати. Бо вони просто повбивають одна одну, понімаєш? Ну, принаймні ми цього не побачимо. В смислі? В смислі? Ну, бо вони нас вб'ють раніше. А ти вмієш заспокоїти. До речі, а де зараз Яринка? Та в тому ти річ, понімаєш? Що ми збиралися на базар, вона прийшла, сказала, я сама, і щезла. І Віри в магазині немає. Давай. Алло, кохана, привіт. Ти де? А, зі своєю найкращою подругою Яринкою на базарі. Та ні, просто так... Позвонив, да, скучив. Ага. Все добре, давай. Блін, все. Не встигли. Вони зараз вбивають одна одну. Да вони там змагаються. Тупі ви, придурки. Який рахунок? 15-15. Ну, кстати, непогано, як для страшної подруги. Це ти про себе? Дивися, лузер. Дякую, красунчик. Трьохочковий. Однозначно. Віра, так не чесно! Не можна охмуряти мужиків, коли картоплю перебираю! Ой-ой-ой, як я так могла? На війні всі засоби хороші. Ну все просто, ну це ж жінки. Вони спочатку попресували вас. Ну так би мовити, втамували свою миттєву спрагу. Ну так, як я зараз. Во. Ну, а далі? Ну, а далі вже все складніше. Ну, собі вони вже все довели. Во, лишилося тепер помочати в багнюці подругу, чим вони, в принципі, зараз і займаються. Угу. І чим це може закінчитися? Тут два варіанти. Ну, або вони помиряться. Або? Віра! Віра, це не змагається, хрін зна що! Ой, хто б казав? От мені цікаво, а Сашко взагалі знає, що ти роздаєш свій номер телефона першому ліпшому десятку чоловіків? Слухай, це лівий телефон. Та ти тричі мій номер давала! Де? Ну це просто випадковість, бо я тільки твій на пам'ять знаю, ось і все. Це мухльош, Віра! Ой, справді? Да. Хто б казав, а скажи, пожалуйста, з яких це пір у тебе спідничка на 10 сантиметрів стала коротше? О-о-о! І в тебе вічно щось падає, ти піднімаєш і опускаєшся і в позі шлагбаума. Це виключно совпадіння! Ага, совпадіння на 12 балів, це вже не совпадіння, а закономерність. Віра, просто признай, що ти страшна подруга і всім буде щастя! Знаєш, хто тут страшна подруга? Хто? Та, у кого зараз на обличчі буде трохи подряпан, а може навіть і не трохи, а дуже багато! Бабишам! Достали! Это ринок, а не ефір Савика Шустера. А ну геть звідси, бо я вам зараз ваші прически підправлю. Добре, ти в селі пехли повидьовно. А чим? Пальцями яких тебе не буде? Та ну, дівочки, ну алло, ну все! Хух, заспокойтеся! Ви найкращі подруги. Нафіга сваритись? А, звісно, тобі легко сказати. Ви теж найкращі подруги, але у вас зразу ясно, понятно, хто з вас красива, хто страшна. Оце правда. У нас все зрозуміло. Так, що значить зрозуміло? Так, іди торгуй, там вон клієнт чекає. Давай. Саня, куме, та успокойтеся ви, все буде нормально. Ага, Вітя, тобі добре казати. Ти не бачив, чим мені Віра вранці погрожувала? Все я бачив і чув. Я просто прикинувся, що сплю, щоб тіпа, мене ще не зачепило. Чуєте, може поїхали на базар, а якось їх заспокоїмо, а? Офігенна ідея, їхати знешкоджувати ядерну бомбу, не маючи кода. От такий план. Щось випадково ляпнеш, як шарахне. Він правий. Вони подруги якось поміряться. Що, Саша, що, дурак чи що?
Вони помиряться лише в одному випадку, коли одна з них признає себе некрасивою подругою. Ні, якщо таке трапиться, вони більше ніколи не будуть подругами. Тупік. Яринка. Ні. Це твій телефон, ти їй відповідай. Твоя дружина. Давай. Алло, Яриночка, да, привітик. Ми тут з Сашком і з кумом. Да. Що? Ага. Добре. Жду. Коротше. Віра з Яринкою кличуть нас в магазин. Удачі, ребятки. Ти що, глухий? Кажу, нас кличуть в магазин. І тебе теж. Добре, що всі ви погодилися прийти. Чи то важко було не погодитися? Саша. Він просто не хотів іти. Отже, як ви знаєте, у нас з Вірою виник невеличкий спір. І ми не можемо в ньому розібратися. У нас нічия. Тому ми покликали вас, щоб ви нам допомогли. Угу. Хто з нас страшна подруга? І так, Сашко, ваш варіант. Що? Я? Віра, то є, ну, якщо дотримуватись букви закону, то будь-який суд скаже, що я зацікавлена особа. Ти ж моя кохана дівчина. Ой, все. А про жінку і мати моєї дитини казати? О, а я бачу, ви підготувалися, да? Бачить Бог, ми цього не хотіли, але куме прийдеться вам вирішувати, прошу. Да щас! Нафіг мені треба ці проблеми? Ні. Літя, не заставляй двох розлючених жінок тебе вмовляти. Да. Повір, тобі це не сподобається. Да. Ладно. Тільки давайте я хоча б в туалет піду. А то ці двоє мене тащили, даже не дали зупинитися. Господи, Саша, ну ти садіст. Давай, тільки бистро. Бігу. Почекай. Там ж туалету нема. Пацани, удачі! Падло! Щасливе, падло. І от що нам тепер робити? А я що знаю? Я так розумію, крамниця не працює. Ви правильно розумієте, дід Петро. Да. Чув про вашу суперечку. Якщо я допоможу її вирішити, уважати, діда? А ви не боїтеся, дід Петро? Ану, давайте, кажіть! Кажіть, хто з нас красуня, а хто страшна подружка? Хто? Секундочку. Я тут сьогодні з внуком займався різними дисциплінами. А в науці є таке поняття – виключення, що підтверджує правило. Розумієте? Наприклад, птахи – це істоти, що літають, так? Да. І небудь цього правила не було б виключення про страуса або пінгвіна, курку, які не літають, хоча теж птахи, так? Ну, да. Тобто, якщо допустити, що існує таке правило, у кожної дівчини є страшна подруга, то обов'язково існує виключення, тому що без правила воно не може існувати. І виключення у даному випадку є те, що ви обидві красуні. Гочманіти. А що? Мені подобається таке виключення. Мені теж. Мамо, ще трошки з Ярчиком погуляйте у дворі, йдіть додому їсти. Ага. Ой, чуєш, Яриночка, такий радий, що ви з Вірою помирилися. Так що переживав за вас. Ну, якщо чесно, я теж рада. Бо Вірі було б дуже важко таке прийняти. Що прийняти? Як що? Те, що саме Яринка серед нас двох страшна подруга. Смисл? Дід Петро все красиво пояснив. Ви обидві красуні. Саш, ти такий наївний, чесне слово.
я те умоляю. Ну, візьми будь-який конкурс краси. Там 30 учасників. Що, всі 30 гран-прі? Дулю! Найкрасивіша завжди одна. Так ви ж там з Вірою обнімалися, цілувалися, як ви. Юрчик, Віра ніколи би не признала той факт, що програла. А воно мені надо, цей конфлікт на руки. Тому я зробила вигляд, що ми однаково красиві, що у нас нічия. Ну, на самом-то ділі, любий, хто подивиться на мене, зразу зрозуміє, що я найгарніша. Я найкрасивіша. Але це мені не заважає дружити з Вірою. Ну, треба ж бути милосердною. Скажи? Прошу. Дякую. Господи! Света, що тобі треба? Пугаєш. Треба допомога. Опять ящики таскати? Ні, спор рішити. Який? Хто із нас страшна подруга? Ага. Щас. Йдіть в дупу. Щоб я в смислі встав і пішов. Юрчик, ну, давай по-хорошому, а то ж ми не відчепимось. Господи. Короче, ладно. Є таке поняття в науці, як ісключення із правил. Угу. Яке підтверджує це правило. Угу. Короче, якщо так думати, то ви страшні. Ай! Та я не той мав в виду! Ай! Ай! Що за людина, а? Совість в тебе є? Як дивитися цього холостяка, так вдвох. А як засинати, так поодинці. Все. Не стартуй, я пошутив. Юрчик, ще раз розгону стрибнеш в ліжку, приб'ю так. Якщо це ваші дебільні жарти, то краще признатися. Бо я ледь Богу душу не віддав. Все, що за вікно в Європі. Щас взагалі нічого не поняв. Це що? Метеорит. Люди, мільярди хай прець. Те, хто знищили під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в калушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема, кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, мільярди, хай прець. Те, хто знищиве під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Мені той ночі таке наснилось, ніби щось з неба сипалось, бахало за вікном, світло таке яскраве. Ну, коротше, як ці метеорити в фільмі «Армагеддон», тільки без Брюса Вілліса. А чого ж ти без Брюса Вілліса? Він, між прочим, завжди поруч. Юрчик, ну я серйозно, ти ж знаєш, як я усе це вірю. Цікаво, який це сон має тлумачення, га? Та яке тлумачення? Ну, пацани петарди покидали, воно ще пару раз бахнуло і тобі наснилося, що то там якась штука, що там, типа, метеорит, якась маячня. Все. Думаєш? Стопудово. Юрчик, ти в мене такий розумний, такий сміливий. Ти мій міцний горіш. Все-таки є схожість, да? Звичайно! А от мій армагеддонець, як ти думаєш, зможе, поки я в магазин збігаю, прибратися на дворі, га? Може, я краще світ врятую? Ні, тільки двір. О.
Алло? Це Брюс Вілліс. Це Юрчик. Да. Через 5 хвилин у мене в сараї. Срочно. Ну, Каменюка, і що? Що значить ти що? На стелю подивись. Ви що, його ще й підкидали? Куми, якщо я раніше сумнівався в ваших умственних способностях, то зараз сумніння розвіялись. Воно з неба прилетіло, куми, це метеорит! Та ви що? Так, слідкуйте за мислю. Так. Небесне світило пролетіло майже через весь Всесвіт. Так. Дуже рідке явління. Я в долі. Наконець-то. Прикинь, куми, тут десь кілограм, я не знаю. Ну, може, за два десь. Слухайте, це можна гривень? 500 знять, прикинь. Матінко. Тільки ти губу не розкатуй, час денег піде на ремонт даху. Тепер треба з'ясувати, справжній він чи ні. Дід Петро? Звісно. Не сумнівайся. Пішли. Прикинь? Привіт, Віронь. Привіт. Що читаєш? Ой, ти якась фігня друкована, слухай. Об'явки, гороскопи, сонники. Он, дивись, написано. Молодий хлопець. Ой, де це він? О. Молодий хлопець, подивись, 45 років. На ім'я Арістарх. Навіть його фото є. О, хай Бог борони. Не кажи. А що ти там казала, соніки? Є. Он, дивись. Дивись, що пише. Якщо вам наснилась інопланетна істота, то у вас опроситься свиня. А якщо нема свині? Значить кішка, але теж опороситься. О! Якщо насниться падаючий метеорит, то бути лихо. Чекай біди, купуй труну, надягайся чисто. Ви дурні. Яринко, ти чого? А що, прям так і написано? Та я шуткую. А. Просто якась біда буде, та і все. Доброго дня, дід Петро. Дай Боже. Привіт, хлопці. О, дід Петро, що ви там за перегони на кобилах влаштували? Такі кобили, Вітя, що якщо хоча б одну продати, можна було б ще все наше село купити. Чуєте, дід Петро, а сьогодні часом в Полтавській області ніяких дивовижних подій не случалось? Зараз подивимось. О, сьогодні заарештували замглави податкової служби Полтавської області. Це ж дивовижно. Все одно ж відпустять. Терміти з'їли Лексус, водородний самогонний апарат, метеоритний дощ, Оля Полякова. А от там от про дощ можна трішечки поподробніше? Ага. Так, ага. Ось, сьогодні вночі мешканці Полтавської області могли наблюдати рідкісне явище метеоритний дощ. Небо було яскраве від спалахів. А ось... Чуєте, дід Петро, з того метеориту, якщо він впаде, ну, чисто гіпотетично, є якась користь? Звичайно. По-перше, це надзвичайна наукова подія. Так, давайте сразу другий варіант. Ага. А по-друге, це велика матеріальна цінність. Угу. І скільки може, ну, чисто гіпотетично, він коштувати? Ну, це залежить від того, який метеорит. Якщо він радіоактивний. Що? Радіоактивний. Неслі радіоактивні. Що ви дивуєтеся? Це нашу планету атмосфера захищає від радіоактивних промінів. Я в відкритому космосі такий Чорнобиль, Фукусіма. Ой, хлопці, ви куди? Куме, що робити, що робити? А я звідки знаю? Це ж радіація, її навіть понюхати не можна. Ти що, бевзень? Бевзень, байло, йолоп, бовдур. На що її нюхать? Так. Ви не знаєте, куме, коли воно все почнеться? Що почнеться? Ну що, відпадати все? Що відпадати? Ну там волосся, все інше. Я не знаю, що висить і виглядає. Ну, понімаєш? А, ви про то? Ну! Та ні, куми, не переживайте.
Я думаю, як мінімум пару днів у вас є. А що це в мене? А що це не в нас? Це ви його там викапували, там обнімали, цьомали той бісов камінь. Я його взагалі не трогав. І що, ліків нема ніяких? Молоко зазвичай п'ють. Точно! Давай, пішли! Ні, куме, воно мені нафіга. Все, тепер ви теж заражені. А чого воно так передається? Падло! Чекайте на мене! О, Яринка, а ти якраз вчасно. Я тут племіннику пообіцяв пістолет подарувати. О. Я прийшла написати заповіт. Не зрозумів? Ну що не зрозуміло? Заповіт. Все хочу залишити своєму Юрчику. Яринко, він тобі погрожує? Ти тільки скажи, ми його бистро кнухтю. До того ж в мене зброя є. Сашко, ніхто мені не погрожує. Да? Да. Чому саме я? Нотаріус далеко, голова сільради у лікарні, із влади тікоти. А. Слухай. А давай так. Я тобі дам аркуш паперу і ручку. А ти мені скажи, якого біса тобі здався той заповіт? Яра! В тебе є молоко? Що? Молоко, кажу, є! Багато молока! Хлопці, ви, по-моєму, щось перепутали. Ви раніше за другим приходили клянчити. Та яке клянчити? Ми ж платим. А взагалі, зараз пріоритети змінились. Пожалуйста. Вера, я ж просив. Все молоко, що є. Добре. Куме, походу почалося. Мені зле. Нога починає неміти. А це, то, вибачте, я вам на ногу ставив підкову. Ага. Все. Блін, а кефір є? Кисломолочко, воно навіть, мабуть, і лучше. А, точно, прямо з язика злизав. Давай там ряженка, кефір. Да. Що до тебе ще є? Да, творожок є, дитячий. Да пофіг, давай! Куме, що там, я? Та біс його знає. Родні, чого так становиться? Так. Так. Будь ласка. Без дачі! Так. Давай. Олігархи мені знайшлися. Тут навіть не хватає. Дуже без дачі. Так. Ні, я, звісно, все в житті бачила. А щоб люди так швидко мінялись. Вера, горілка є? Стійте, стійте, хом, стій. Я останній раз так бігав в збіркасу. Коли дізнався, що тьоща помилково на моє ім'я гроші перевела. Ладно, куме. В принципі, ліки в повні пакети. Да. Можна нікуди не спішити. Помиляйтесь. Той клятий метеорит ще в мене в сараї схований. Треба ж якось там здибатись від нього, колись занести його. Знаєте, куме, це, звісно, дуже небезпечно. Но раді вас, я готовий піти на цей ризик. Якщо ви замість мене кредит взяли в банк, оце був би ризик. А так я заварив цю кашу, я її буду їсти. Побігли? Ні. Йдіть, навіть, до мене, знайдіть для мене якийсь там захист і чекайте на мене, добре? А в мене є ще одна справа. Окей. Давай.
Сашко, я, коротше, цей заповіт хочу написати. Все, що в мене є, нехай отримає Яринка. Я цей, просто так тебе запитаю, вона тобі не погрожує? Ти здурів, да? Листочок з ручки давай. Про це думаєш, коперсаєшся в собі і розумієш. І це ж може статися у любу мить, розумієш? Отак ідеш собі, йдеш, спітнувся, упав. Наді корова, тебе гам? І все, ти добре. Звісно, може, я нафантазувала трошки, але основну мислю ти ж поняла. А, однозначно. Я ж навіть не встиг попрощатися з Юрчиком. Ось так його кохала. Саме цьому написала заповіт. Все йому. Все йому, моєму єдиному коханому. Це так зворушливо. Просто уважуха. Я, напевно, теж. Прямо зараз піду і напишу заповіт. Ладно, давай. За сильних, впевнених, а головне – розумних. Однозначно. Ну що, куми, готові? Готовий. Як Луценка, коли йому запропонували крісло генпрокурора. Поїхали. Кажу, куме, що це за хрень? Це, куме, захист. Свинець, акумулятор. Де ти його взяв? З мотоцикля вашого зняв. Слушай, я тебе вб'ю. Ага, окей. Потім вб'єте. Але поки що ми примотаємо зараз його скотчем до вашої голови. Куме, ти що, теж трішечки під радіацію попав? Яка голова? В мене є часті тіла більш важливіші. О. Давай, мотай. Тримай. Вам! Небезпечно, він радіоактивний! Тих, мовчи! Що ти орєш, як недорізаний? Немає тут ніякої радіації. От щотчик Гейгера мовчить, як партизан. Це метеорит! Ага, вон через цю дірку впав. Я дивився дірма, я зрясно знана. Юра, я тебе не розумію, але готовий купити у вас у цю частину космосу за 500 гривень. Не зігала, не зігала. Добре, згоден. За 700. Все, Вася.
До побачення! Слухай, дічесі, куми, ну ви вмієте торгуватися. Я ще на п'ятисот сказав, да. Але він мене ж противогазі не чув. Так, значить, Яринка написала заповіт на користь Юрчика. А Юрчик написав заповіт на користь Яринки. Питання, що це за фігня? О, прошу. Тільки після вас. Ні-ні-ні, я тільки після вас. Ну, прошу. Ну, давайте ви. Ну, як я, якщо, ну, от, це для вас. Мужик решил нашу проблемку. Джентльмен. Пожалуйста. А, значит так. И потребую одного по цього аркушу паперу и ручки чорного кольору. Вера, Яринка, вы что, п'яні? Алмаз, алмаз. Це ж мій Сашко. Так. Поважний пане офіцер. Дама бажає написати заповіт. Так, все. Дістали. Чуєш? А ти теж тут писав? Знаєте, що я вам, куме, скажу? Що от після таких випадків ти понімаєш, тут він настоящий друг, а хто глечик зі сметаною. Куме, ви все одно мені частину грошей за метеорит війні. Да ладно, ладно, согласен. А ну зробіть громче. Ми вже повідомляли, що сьогодні вночі над Полтавською областю пройшов метеоритний дощ. Поки що не було ніякої інформації, чи долетів хоча б один метеорит до землі неушкодженим. Але в новітній історії такі випадки були. І коштували такі метеорити від 1 до 1000 доларів за 1 грам, в залежності від складу небесного посланця. Чуєте, куме, це що виходить? Ми пару мерсів за 700 гривень віддали? Ах ти ж старий греч. Ти ж зразу знав, скільки воно коштує. А ну віддавай метеорит! Хлопці, що за наїзд? Я запропонував ціну. Ви погодились. Наступного разу будете розумніші. Що значить наступного разу? Чи ви дійсно думаєте, що в мене кожного тижня по метеориту в сарай влітає? А ну, швидко віддавайте менюку! Не віддам! Це бізнес, дітка. Дід Петро, а ви не боїтеся, що ми вас того? Того? Ти кур своїх не можеш того. За тебе сусід рубає. Того! Ну я цей, пацифіст. Дід Бог, я цього не хотів. Я про це розкажу Яринці. Не зрозумів? А що ж ти там поняти? Коли вона дізнається, наскільки грошей ви нас кинули, мені так, по шиї дасть. А вас вона змішає з... Ваші умови. 50%. 25%. Тобто, я вірно зрозумів. Одній дурепі наснився дурацький сон. Інша дурепа в дурацькій газеті прочитала дурацький прогноз. Розповіла його першій дурепі та впала в депресію. І обидві вирішили написати дурацький заповіт. Здається, все вірно записав. Тепер треба зрозуміти, чим і об що вдарився Юрчик, що написав цю фігню. Знаєте що, коли? А я собі квадрокоптера куплю. На кой? Буду його в магазин ганяти. Причепив гроші, подзвонив Вірунчику, та причепила пакет з продуктами і гайда назад. Фігась. Ну. А я, куме, вам борг прощаю.
Блін, Кубе, ви така людина. Не поняв. Фуфіл це, а не метеорит. Космічний мусор. Кожному 5 копійок в пазарний день, так що прошу повернути гроші. Відповім вам словами поважної людини. Це бізнес. Дідка. Добре. Але це я так не оставлю. Метеорит, кажеш, да? О, Сашко, добре, що ти ще тут. Я хочу написати. Дайте вгадаю, заповідь. Тьох, ті пунктові штани, рано мені ще. Я хочу написати скаргу на ненадлежащу бізнес-поведінку Юрка в сенсі продажу мені під виглядом метеориту якогось шматка металу. Опа, слухаю. Якого метеориту? Так, Куме, а все-таки, знаєш, що трішечки грустно. Ну, я та думав, що об цю каменюку якась там розумна інопланетна істота там спотикалась, матюкалась, знаєш. Левчику, а в мене є тост. Щоб в нашій хаті ніколи не було Армагеддона. Хороший тост. Юрчик! Ах ти ж скотиняка! Ти ж казав, що це був фейерверк, а не метеорит! Я ж чуть Богу душу не віддала з переляку! Що, куми, накаркали? От Армагеддон вже тут! Біжи давай! А ви? А я заповідь вже написав. А я, між іншим, і за тебе теж заповідь написала. Куми, я з вами! Куди побіг, гранця, мале? А ну, віддай!